Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі 2 години для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. США продовжать підтримувати Україну та надавати військову допомогу. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. У Києві він зустрівся з міністром оборони Рустемом Умаровим та президентом Володимиром Зеленським. Зеленський назвав візит Остіна важливим сигналом і подякував Конгресу та американському народу за підтримку. Остін запевнив, Вашингтон та союзники продовжують забезпечувати як поточні, так і довгострокові оборонні потреби України. США стоять з Україною, і ми будемо з нею на довгий період. Ця битва має значення для вільного світу. США завжди будуть на боці демократії в той час, коли українці і далі демонструють твердість і силу перед путінською агресією. Ми зібрали союзників і партнерів, щоб стати перед Росією і зробити прогрес до світлішого майбутнього. Тому що американське лідерство про це. І наша рішучість сильна, як ніколи. Насправді, останніми днями бачили цілий калейдоскоп візитів до України і політичних, і воєнних керівників з різних держав. Про що це може свідчити, до чого призведе, говоримо сьогодні з Ігорем Рейтеровичем, політологом, кандидатом політичних наук, який завітав до нас у студію. Вітаю, вітаю, дякую, що ви з нами. Вітаю. Насправді, тут варто згадати, що Ллойд Остін приїхав до Києва напередодні нової зустрічі в форматі Рамштайн, там теж він мав слово, закликав знову посилити, зокрема, протиповітряну оборону України через новий шквал ракет. Ракетних атак, які вже починаються, які планує Російська Федерація. І зараз давайте от якраз зустрічі в форматі Рамштайн на фоні цих візитів поговоримо. Там вперше в історії брав участь ще й головнокомандувач Валерій Залужний. Зокрема, так, про що це може свідчити, так, і навіщо оця була поїздка Остіна, можливо, до України, наскільки вона пов'язана от якраз з новою зустрічю в форматі Рамштайн? Ну, безумовно, взаємозв'язок є. Приїзд Остіна, він носить як символічний, так і практичний характер. Символічний – це сигнал і іншим партнерам і союзникам України про те, що Сполучені Штати максимально підтримують нашу країну і будуть це робити і надалі. Він про це говорив. Ну і, звичайно, це натяк в бік Російської Федерації. Uh-huh. Знаєте, на Росії дуже люблять розганяти різні, особливо останнім часом, різні пропагандистські, ну, якісь там теми про те, що зменшується допомога або ще якісь такі речі. Це, звичайно, не відповідає дійсності, але тим не менше вони такі спроби, причому на західного виборця, ну, за великим рахунком, на західну аудиторію намагаються робити. І от такий візит, за яким там послідував ще візит міністра оборони Німеччини, він показує, що насправді увага нікуди не поділася і підтримка нікуди не поділася. І є практична складова. Зрозуміло, що приїхавши в Україну, він може дізнатися трошки краще про потреби, проблеми, які є, напряму дуже швидко поспілкуватися з нашим і політичним, і військовим керівництвом. Тобто з'ясувати якісь моменти, які є важливі. Ну і краще, судячи з усього, підготуватися до Рамштайну, тому що дійсно, мені здається, тут певне співпадіння присутнє. Він побував звірка тут. Годинники. Да, звірка годинники. Він побував тут, вони переговорили. Потім Залужний перший раз, значить, з'явився також в ефірі, скажімо так, Рамштайна. До цього там більше цими питаннями займався міністр оборони. Також важливий насправді дуже момент, тому що у військових є, ну, мабуть, якісь такі, знаєте, дуже вузькоспеціалізовані якісь там потреби, і треба їх було озвучити от особисто, можливо, навести якісь там додаткові аргументи. Але судячи з тієї інформації, що ми маємо після Рамштайну, я зараз навіть відкладаю в бік там заяви про надання там чергової допомоги і так далі. Судячи з усього, там все вирішилося дуже позитивно, і те, що просила Україна, ну, Україна в найближчий час отримає. Давайте приєднаємо до нашої розмови Богдана Ференса, експерта з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо вас. Вітаю вас. Отже, власне, давайте поговоримо про цілу низку візитів, які відбулися якраз на 10-ту річницю Революції Гідності і напередодні Рамштайну. Це і візит очільника оборонного відомства Сполучених Штатів, це і очільника німецького оборонного відомства, плюс ми бачили ще візит кількох важливих осіб. Наскільки це потужний сигнал для України, для світу, який сигнал це для Росії, особливо тоді, коли вона якраз розганяє за рахунок своїх засобів масового впливу історію про те, що підтримка України зменшується? Ну, по-перше, це ознака сталості, так, підтримки наших західних партнерів.
Тому ці візити і безпосередньо відбуваються, це нормально, це має розвиватися в контексті кількісного виміру, тобто да, чим більше представників різних відомств, не лише оборонних, будуть відвідувати Київ і, можливо, інші міста, навіть інколи прифронтові, тим, так скажемо, сталіша підтримка буде і тим вища динаміка буде цієї підтримки. Дійсно, деякі візити вони були приурочені Революції Гідності, подіям, які Україна проходила, і це також певний елемент ілюстрації наших партнерів по відношенню до України, що ми разом захищаємо не лише територіальну цілісність і суверенітет від російських загарбників, але й спільні цінності. А щодо цінностей, їх потрібно також підсилювати в контексті навіть тих дій і рішень, які приймаються. І не варто забувати, що перед кожним візитом відпрацьовують команди по там конкретним питанням. Якщо це дійсно оборонні відомства, то вони, готуючи візит, тобто вони між собою також з'ясовують ті потреби з нашого боку і ті відповіді, так скажемо, і те постачання того чи іншого виду озброєння з боку наших партнерів. Тому візит – це лише вже фінал, тобто да, це результат попередніх вже пропрацьованих питань, які потім мають у результаті ілюструвати не лише в публічній площині там цей прояв підтримки, але й на фронті в збільшенні кількості різних видів озброєння для наших бійців. Пане Ігорю, ще важливо, певно, що візит міністра оборони Німеччини відбувся напередодні зустрічі G20, де виступав, зокрема, канцлер Шольц. І він анонсував нещодавно, що хоче поговорити з Володимиром Путіним. І, в принципі, ну, певні переживання були, що, мовляв, там, про що, чи не будуть це якісь, там, скажімо так, залаштункові перемови. Врешті побачили чітку позицію Німеччини. Шольц ще раз акцентував, що спосіб завершити війну, він насправді дуже легкий. Достатньо лише, щоб Росія вивела свої війська з території нашої держави. І загалом, от знову ж таки, Німеччина, яка від початку війни, скажімо, схилялася більш до надання там або гуманітарної допомоги, або нелетальної зброї, тепер от у нас і візит міністра закордонних справ, чітка позиція канцлера. От про цю трансформацію, скажімо так, про що вона може свідчити, навіть на фоні, скажімо так, ось цієї трошки панічних настроїв у західних ЗМІ щодо підтримки України? Я думаю, що в першу чергу ця трансформація свідчить про розуміння ну неадекватності Російської Федерації, тому що якби вона хоча б десь мінімально продемонструвала якусь там здатність чи схильність до перемовини, до вирішення тієї глобальної проблеми, яку вони створили, розпочавши цю війну, можливо, ситуація була б інша. Але оскільки Росія дуже вперто продовжує займати ту позицію, яку вона зайняла, ну фактично з 2014 року, вона більш так глобально вже проявилася в 2022 році, то навіть країни, які намагалися до цього якимось чином, знаєте, ну, виключно дипломатичними методами врегулювати цю ситуацію, вони зайняли іншу зовсім позицію. Тим більше вони бачать, що робить Росія. Воєнні злочини, тероризм фактично на державному рівні, ну і багато інших якихось речей. Ну і є також ще одне дуже важливе розуміння. Ці країни врешті-решт ну, прогнозують для себе, як один сценарій, варіант можливого майбутнього зіткнення з Російською Федерацією. І видно, що ну, на Росії ця тема вона є дуже популярною, її активно розкручують. Росія каже, що ми наперед готуємося воювати із НАТО. А які країни НАТО наближені до Російської Федерації? В першу чергу ті, які знаходяться в Європі. І тому в цьому контексті, ну, ці, знаєте, завивання пропагандистів, там ми візьмемо Берлін, Лондон, Париж і так далі, ну, воно з одного боку здається трошки так неадекватно. А з іншого боку, вони ж говорять те, що їм кажуть говорити в Кремлі. Вони озвучують певні наративи. Тобто певна мета така є. І є розуміння, що Україна, і це, до речі, підтверджують результати всіх опитувань, які проводяться, наприклад, в Європі на сьогоднішній день. Україна захищає себе, це зрозуміло. Але європейці, дві третини, кажуть, що Україна захищає і нас. Тому що якби не ця от війна, Росія не напала на Україну, можливо, через кілька років вона б напала на якісь країни вже європейського безпорадного Союзу.
прямо поставлю питання. Ви помічаєте динаміку того, що Європа реально, ну, вона розуміє, що війна з Росією в Європі імовірна, і за час повномасштабного вторгнення Європа почала реально готуватися до імовірної війни великої? Ну, вона почала, єдине, що темпи цієї підготовки, вони, звичайно, не такі, як би хотілося. Але тут є об'єктивні обставини, є суб'єктивні, але більшою мірою об'єктивні, це певна інертність, забюрократизованість, але вони поступово від цього відходять. І, до речі, 24-й рік, з точки зору, наприклад, процесу прийняття рішень, він, мабуть, буде етапним, тому що вони внесуть зміни в те, як, ну, взагалі відпрацьовуються політики на рівні Європейського Союзу, щоб оптимізувати і пришвидшити, скажімо, прийняття рішень, які в першу чергу будуть пов'язані з обороною. І вони повинні тільки розділяти два моменти. З одного боку, це максимальна оборона і допомога Україні, тому що ми зараз щитом фактично їхнім виступаємо певною мірою. А друге, ну, це і збільшення своїх, скажімо, запасів і підготовка на всякий випадок, там, до якоїсь великої війни, яку може в майбутньому спровокувати Російська Федерація. Ми щойно бачили кадри зустрічі, власне, Офісу Президента, МЗСу, із представниками Німеччини. Володимир Зеленський подякував федеральному міністру оборони Німеччини Борису Пісторіусу за вагому оборонну підтримку України та рішення про виділення чергового пакету допомоги на суму 1,3 мільярди євро. Це сталося під час якраз цього візиту урядовця до Києва, 10-ту річницю початку Революції Гідності, що, на думку глави держави, є досить символічним. Хочу подякувати вам за цей пакет оборонної допомоги і цю реально величезну підтримку. Я не знаю всіх деталей, але знаю, що обсяг пакету дуже великий. Я вважаю, що в цей день, День гідності та свободи, цей пакет є справжньою підтримкою. Дуже конкретні речі для свободи та гідності. Дуже вдячний канцлеру. Наша нещодавня телефонна розмова з ним була дуже конструктивна. І я передав йому, що ми глибоко вдячні за надання додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот», які справді дуже допомагають нам із зерновим маршрутом. Пане Богдане, ну, сума допомоги на цей раз справді вражає 1,3 мільярди євро. Це, вочевидь, дозволить посилити суттєву оборону нашої держави, але, вочевидь, йшлося не лише про це на цій зустрічі. Те, що не потрапило на камери, те, що не було озвучене. Вочевидь, міністрові оборони Німеччини, будьмо відверті, вочевидь, і міністру оборони Сполучених Штатів, було цікаво ситуація на фронті. І в контексті того, що справді війна може стати масштабнішою, розповсюдитись на всю Європу. Про що могло йтися, окрім того, що озвучено на камери? Я думаю, що йтися могло однозначно про певну синхронізацію, тому що, ну, між, як мінімум, США і Німеччина, тому що ці дві країни найбільше допомагають Україні безпосередньо у війні безпосередньо з російськими загарбниками. І тут питання в тому, що Німеччина все більше відчуває зараз, особливо в контексті майбутніх виборів в Сполучених Штатах Америки в 2024 році, свою роль досить таку центральну, я б навіть сказав, в контексті європейських партнерів, тому це обговорюється і в Берліні безпосередньо, яким чином, як будуть реагувати партнери, коли ситуація з, так скажемо, електоральними перегонами в США буде впливати частково, можливо, на контекст пришвидшення тих чи інших рішень, які необхідні в рамках російсько-української війни. Тому про це також йшлося. Якраз два міністри оборони США і Німеччини в Україні – це свідчення того, що вони обговорюють на своєму рівні і на рівні політичному про синхронізацію подальших дій. Друге, що стосується масштабування російсько-української війни, ну, пан Пісторіус вже заявляв публічно, що ми не лише маємо обговорювати, як завершити війну і досягнути справедливого миру, ми маємо опрацьовувати сценарії, при яких війна може масштабуватися, і ми також можемо в рамках, да, НАТО, конфлікту і Російської Федерації, ми також маємо бути готовими до цього. Це дуже потужний такий сигнал був, в першу чергу, політичним елітам не лише Німеччини, але й європейських країн, блоку НАТО. І він означає, що потрібно перебудовувати однозначно свою оборонну політику, перебудовувати військово-промисловий комплекс,
Це відбувається в Німеччині після приходу пана Пісторіуса безпосередньо до влади і до, ну, коли соціал-демократи так прийшли до влади, а він потім був призначений міністром оборони. Тобто дуже серйозно переглядаються різні позиції, але дійсно хотілося б з нашого боку, щоб ці більш пришвидшені процеси, вони впливали вже зараз безпосередньо на об'єми і на кількість цієї допомоги, яка надається Україні, тому що ми зараз в першу чергу її потребуємо для захисту нашого повітряного простору, особливо, щоб пройти цю зиму, щоб показати, що якраз ця допомога, ці системи протиракетної, протиповітряної допомоги, вони мінімізують або взагалі унеможливлюють атаки Росії так на Україну, на нашу критичну інфраструктуру і на нашу свободу безпосередньо, яку ми разом з нашими партнерами відстоюємо. Давайте додамо також, що насправді Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, він ж побував не лише в Києві з офіційним візитом, він встиг побувати за ці пару днів, що він приїздив в Україну, встиг побувати ще ближче до східних регіонів і поспілкуватися там із нашими військовими. Наскільки важливим було, пане Ігорю, йому фактично впритул наблизитися до війни, побачити її вживу і відчути це на собі? Що це дає? Ну, це, скажімо так, протокольна була поїздка, так, для того, щоб показати, що от я присутній, там, виказати свою підтримку, чи, скажімо так, певні питання, вирішення їх і відповідь Німеччини на ті чи інші виклики залежить від таких от візитів на лінію безпосереднього зіткнення? Ні, воно безумовно залежить, тому що, розумієте, особисте сприйняття, воно впливає потім на подальше ставлення взагалі до цієї проблеми. І дуже добре, коли наші друзі, які приїжджають там з Європейського Союзу, вони, ну, не бояться їхати кудись ближче, да, або їхати, наприклад, як раніше це було там на звільнені території, які були тимчасово окупованими. Там, знаєте, відразу з'являються відповіді на дуже багато питань, які їм до цього, можливо, здавалися неоднозначними, в силу того, що вони далеко просто від цього знаходяться. Тому це правильна, насправді, дуже, ну, така, знаєте, процедура, коли вони приїжджають, вони їдуть, спілкуються. Крім того, ну, іноді от з людьми на місцях можна, ну, отримати ті відповіді, які ти не отримуєш, наприклад, в центрі, да, або в тебе не буде там загального якогось розуміння. Тому чим більше такого буде відбуватися, тим насправді краще. Знаєте, мені здається, що взагалі деякі політики, які на Заході люблять говорити про чи там якусь втому від війни, чи про те, що необхідно там терміново якби війну закінчувати на будь-яких, скажімо, умовах. Ну, їм дійсно треба приїжджати в Україну. Президент, до речі, про це я там дуже добре сказав, що ви приїжджайте, ми вам звозимо, вам покажемо. Ви самі зробите висновки. Тобто самі просто подивитеся. Але от приклад того Штайнмайєра, ну, в цьому плані є дуже показово, да? Людина його приїхала, да, людина приїхала, посиділа там 2 години в бомбосховищі під час повітряної тривоги. Це при тому, що це була, ну, просто тривога, ну, на жаль, до якої українці значною мірою звикли. Да? Тобто, що просто певний час ми там повинні знаходитися в бомбосховищі і так далі. І у людини дуже сильно змінилося сприйняття, в першу чергу на особистому рівні, а потім вже зрозуміло на рівні там політичному, ну, всього того, що тут відбувається. Тому, коли от особливо міністри оборони так роблять, це також дуже важливий сигнал. Вони намагаються побачити, що насправді там відбувається, ну і знайти відповіді на ті питання, на які раніше, наприклад, не було. Максим Несвітайлов, експерт міжнародний, ще з нами. Пане Максиме, вітаємо. Доброго дня. Я хочу повернутися до зустрічі, онлайн-зустрічі в рамках G20. Якраз напередодні цієї зустрічі ціла низка світових лідерів та функціонерів, скажімо так, приїхала до України. І ця зустріч, вона стала, скажімо так, ну, цікавою двома або кількома моментами. Перше з них – це відверте зізнання воєнного злочинця Путіна, що Росія чинить воєнну агресію щодо України. Зокрема, Путін визнав, чи ледь не вперше, публічно, каже, що так, бойові дії – це трагедія. От моїх колег, каже, вражає та агресія Росії, яку Росія чинить проти України. Утім, ми маємо намагатися зробити все для того, щоб зупинити ось це кровопролиття. І знову заговорив Путін багато про мирні перемовини. Ми з Росії чуємо ці заклики останнім часом дедалі частіше. Про це говорить і Патрушев, про це говорить міністр оборони окупантів Шойгу, про це говорить помічник Путіна Ушаков. От
Два моменти. Перше, ось ця динаміка, чому такі заклики лунають дедалі частіше з боку Кремля, зокрема, і представників російської влади. І друге, так, що це за відвертість така, чому саме таку риторику зараз обрав Путін, ну, фактично визнаючи, що Росія чинить цю агресію, називається кровопролиттям, трагедію, яку треба якнайшвидше зупинити. Ну, розпочнемо по порядку. Так, чому більш активізувалась Росія з цими закликами нібито до мирних переговорів? Тут є кілька причин. Головна з них заключається в тому, що зараз Російська Федерація не має того потенціалу військово-технічного для того, щоб переломити якимось чином ход військових дій. І там захопити якусь значну частину України, чи принаймні відбити там наші атаки на Чорному морі, чи вже зараз на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Їм потрібно наразі конфлікт цей будь-якою ціною зупинити, заморозити, зробити роботу над помилками, накопичити ресурсів, щоб потім зі свіжими силами Україну атакувати. Звісно, ні про який сталий мир тут мова не йде. Друге, чому зараз вони про це почали ще активніше говорити, тому що, ну, на жаль, їх слова знаходять відлуння в деяких країнах, в тому числі наших партнерів, які починають говорити про те, що, ну, от якось нібито не видно якогось прогресу, от, а чимось же має ця війна закінчитись, а от щось перемоги над Росією найближчим часом не видно, давайте домовлятись. На жаль, ну, ми не маємо ігнорувати той факт, що такі країни є, їх значна кількість. На щастя, наші ключові партнери до переліку цих країн не входять, але разом з тим це достатньо серйозна проблема. І Росія, в принципі, ну, на Росії відчувають цей настрій, намагаються на ньому зіграти і спробувати на Україну натиснути. Ну, а ось певна зміна риторики в тому, що Путін прямо говорить про кровопролиття, про там, ну, не те, що так визнає прям агресію Російської Федерації, але достатньо так нібито не напряму, але говорить про це. Воно також заключається в тому, що так, дійсно, це відбувається. Це відбувається зараз, але ми пропонуємо рішення, ми пропонуємо перемовини, щоб це все нарешті завершити. Але ось така Україна, яка не домовляється, не хоче говорити. Це ж Україна, каже Путін, офіційно заявила про те, що вона не буде вести переговорів, а ми-то до них відкриті, ми хочемо вирішити цю проблему, яка існує. Ось така суть його риторики. Насправді ж, панове, багато хто відмовився брати участь в G20, враховуючи те, що Путін вперше за довгий час брав участь в цьому заході, хоч і онлайн. Власне, який це може бути сигнал і самому Путіну, і цивілізованому світові? Пане Богдан, як вважаєте? Чи може бути відсутність, наприклад, того ж Байдена і Сі результатом зустрічі в Сан-Франциско, скажімо так, адже з боку Китаю, ну, мені здається, це певним чином показово, що участь не брали на фоні виступу там Путіна. Пан Богдан буде говорити про сталість, правда? Ну, я думаю, що так. Хотілося б вважати, що так, зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна повністю перезавантажила відносини між США і Китаєм, і дійсно, наразі Китай буде демонструвати зовсім іншу політику по відношенню до держави-агресорки, але, на жаль, я маю певні сумніви, що це не так. Я думаю, що дійсно те, що там відбулась участь онлайн інших там лідерів провідних США і Китаю чи ні, це важливий фактор, який потрібно, звісно, враховувати. Ну, варто в першу чергу зазначити, що весь, так скажемо, цей саміт – це не типовий, так скажемо, саміт Великої Двадцятки, який ми звикли аналізувати і спостерігати за ним, коли є фізична присутність там всіх лідерів цих країн. Це онлайн захід, і це Індія ініціювала, щоб, так скажемо, підбити підсумки свого головування в цьому заході. Але я думаю, після зустрічі дійсно Байдена і Сі Цзіньпіна вони зважили на свої графіки і не знайшли у них часу, щоб слухати, ну, знову ж таки, те, що в принципі для них і так зрозуміло в контексті російсько-української війни, хоча були представники там на іншому рівні присутні від цих країн на цьому заході. Як буде себе поводити Китай? Я думаю, що
зустріч між Байденом і Сі Цзіньпіном дійсно вона мала певні результати. Проміжні, я б так сказав, тому що Піднебесні очікують все ж таки виборів 2024 року. Вони готуються до сценаріїв, які, можливо, ще більше загострять відносини між Китаєм і США. І таким чином цією зустрічю хотіли хоча б зацементувати певні напрацювання, як було зазначено вже в ЗМІ, там відновлення прямої комунікації, особливо між оборонними відомствами, тобто домовленості щодо деяких інших питань, які, в принципі, не лунали в контексті публічного простору. Але невизначеність залишається і буде залишатися у відносинах між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Те, що стосується ще цього саміту і ролі Індії, я трішки намагався також промоніторити попередні заходи у рамках Великої Двадцятки. Коли було питання, до речі, також онлайн зібрання в рамках цього саміту щодо конфлікту між Ізраїлем і Хамасом, Індія набрала участь, тобто Моді не взяв участь онлайн, і, можливо, це такий елемент у відповідь був з боку Китаю, тобто Сі Цзіньпіна. Тому варто не забувати, що між Китаєм і Індією також досить такі конкурентні, я б сказав, відносини, тому тут це варто враховувати, але не очікувати, що кардинально змінюється там позиції великих гравців, великих країн по відношенню там один до одного в найближчий час. Якщо ми вже заговорили про зустріч в Сан-Франциско, перший візит китайського лідера до Сполучених Штатів за останні 6 років, перша зустріч американського та китайського лідерів за рік, пане Ігорю, ну, ми розуміємо, що тема України, вона, до слова, в фінальному комюніке, якщо не помиляюся, висвітлена не була. Утім, ну, важко уявити, щоб вона не була хоча б однією з тих, які обговорювали за зачиненими дверима близько 4 годин. Я розумію, що, можливо, це не головний фокус, скажімо так, був на Україні. Утім, чи можуть бути після цієї зустрічі певні наслідки, ймовірно, не знаю, там тиску з боку Китаю на Росію, або якісь консультації, які пов'язані з війною Росії, яку розв'язала вона проти України. От чи будуть якісь певні наслідки, які ми можемо відчути в перспективі саме через призму нашої війни? Ну, ми певні наслідки вже зараз відчули. Тут треба просто розуміти, що ми не почуємо якісь публічні заяви з боку Китаю. Це буде більш опосередковані якісь дії, і вони наразі є. Ну, наприклад, кардинальне зменшення товарообігу між Північною Кореєю і Російською Федерацією. Кілька тижнів практично не працюють ті пункти перетину, які раніше працювали з ранку до ночі, коли Північна Корея гнала снаряди. Ми знаємо, що вони відправляли, в принципі, Росії. Явно ж це відбулося не без впливу Китаю. Mm-hmm. По-друге, Сполучені Штати ще до цієї зустрічі вони зробили такий дуже прозорий натяк, надавши перелік китайських компаній, які торгували товарами подвійного призначення з Російською Федерацією. Я думаю, що в Китаї цей натяк зрозуміли. Тому ми будемо бачити опосередковані такі речі. Поки що Китай не може собі дозволити якусь пряму заяву, стосовно, там, наприклад, дій Російської Федерації, і навіть пряму заяву, яка буде стосуватися китайського бачення, наприклад, мирного врегулювання російсько-української війни. З однієї простої причини. У Китаю немає просто такого плану, той, який був раніше, він вже не рахується, про який принаймні можна було б говорити. І тому виходити з тим, що не буде сприйнято іншими якимись акторами, там, ключовими, Китай просто не захоче. Але те, що він дещо обмежить свою співпрацю з Росією, принаймні по болісним для нас якимось напрямам, я думаю, що це вже зараз можна констатувати. Ну, пане Ігорю, а перший пункт хоча б мирного плану Китаю щодо територіальної цілісності України, він, скажімо так, актуальним залишається для Пекіна? Він залишається актуальним для Пекіна, принаймні з точки зору публічної заяви, тому що Пекін також має певні проблеми зі своєю територіальною цілісністю, і вони не можуть від цього відмовитися. Тут просто є нюанс. Наша дипломатія дуже активно намагається, я не знаю, як це сказати, вибити, мабуть, з Китаю десь на міжнародних майданчиках, щоб вони згадали там кордони 91-го або 2013-го року. Тому що, розумієте, що територіальну цілісність можна рахувати по-різному. Можна сказати, от ми станом там на 24 лютого 22-го року. У нас же ж такий варіант не влаштовує. Але те, що вони принаймні спираються і постійно регулярно говорять про те, що на засадах статуту Організації Об'єднаних Націй, для нас це є дуже великий плюс, і ми це можемо використовувати, і будемо використовувати в майбутньому, як додатковий фактор там тиску, наприклад, на ту ж Росію, якщо ми будемо якісь документи колись підписувати. Ну і це, до речі, важливий сигнал для наших партнерів, тому що вони розуміють, що якщо вже Китай визнає згідно статуту Організації Об'єднаних Націй, то як же вони тоді не можуть це визнати і підтримати?
Пане Максиме, можливо, щось лишилося непоміченим на широкий загал в цьому апгрейді стосунків, відносин Китаю та Сполучених Штатів, те, що впливає, зокрема, на ситуацію в Україні? Ну, я б не сказав, що це прям апгрейд стосунків. Розмороження – так, тому що до цієї зустрічі стосунки були відверто поганими. Особливо після візиту Ненсі Пелосі на Тайвані. Відбулось певне розмороження, відбулося ця обмін певними люб'язностями і не дуже. США вкотре наголосили на тому, що вони дотримуються політики єдиного Китаю і не визнають Тайвань як незалежну державу. Це знову продовження того, що казав мій колега, про те, що важливо, що Китай визнає територіальну цілісність України. Безумовно, з одної точки зору це є так, але не будемо забувати, що США визнають політику єдиного Китаю, не визнають незалежність Тайваню, при цьому успішно продовжують надавати і озброєння, і фінансову підтримку, вести торгівлю безпосередньо з Тайванем, без відома Китаю. Ось тому, ну, в політиці міжнародній таке трапляється. Якщо говорити про якісь підводні камені, я не думаю, що їх тут є багато. Окрім, ну, найбільш важливим і серйозним дійсно результатом є відновлення цієї оперативної комунікації, щоб раптом не відбулось чогось неочікуваного і незапланованого, якоїсь конфліктної ситуації. Якщо говорити в контексті України, я не думаю, що там були досягнуті якісь серйозні домовленості, тому що, ну, в першу чергу, це питання більш фундаментальне, яке потребує більш серйозної підготовки і обговорення. І тут інтереси країн різняться, тому що не моє персональне суб'єктивне переконання. Китай зацікавлений саме в тому, щоб не щоб Росія перемогла чи Україна перемогла, а щоб війна продовжувалася для того, щоб мати цей фактор нестабільності, який вони можуть спробувати використати там в подальших перемовинах зі Сполученими Штатами Америки в тому числі. Панове, ми починали про нашу розмову з низки візитів, які відбулися якраз напередодні десятиріччя Революції Гідності. І одним із найзнаковіших був візит очільника Європейської Ради. Український народ, захищаючи цілісність своєї держави, зберігає цілісність усього Європейського Союзу. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з молдавською колегою Майо Санду та президентом Європейської Ради Шарлем Мішелем. Санду наголосила, Україна захищає не лише власну незалежність, а й Молдову. Мішель запросив президентів України та Молдови на зустріч у грудні. За його словами, дуже важливо, щоб обидві країни підготувалися до майбутнього членства. Зеленський зазначив, оптимізм України щодо європейського єднання став іще міцнішим, ніж був 10 років тому. Давайте почуємо. Захищаючи свою свободу, українці захищають свободу і для сусідів у Європі. Захищаючи свій європейський вибір, ми захищаємо європейський вибір і для наших друзів. Для Молдови, для Грузії, для інших сусідів. І для Білорусі, для всього нашого регіону. Молдова міцно стоятиме за Україну. Ми прийматимемо українських громадян, інвестуватимемо у стійкість і солідарність. Будемо гуртувати зусилля довкола України. Ми – частина міжнародної спільноти, яка хоче притягнути Росію до відповідальності. Наше європейське майбутнє буде безпечнішим з Україною в ЄС. Ми провели дуже важливе рішення, вирішивши надати Україні та Молдові статус країн-кандидатів. У грудні ми маємо ухвалити рішення щодо наступних кроків. Метою цього процесу має бути більша результативність, більша спроможність захищати спільні цінності. Ну, вочевидь, зустріч у грудні буде непростою. Сподіватись на те, що все мине легко, безболісно, вочевидь, не варто. Бо кажуть, готуйся все ж таки до складнішого, аби отримати простіше. Пане Ігорю, власне, наскільки важливою була ця зустріч на 10-ту річницю Революції Гідності? Що не увійшло, можливо, в екрани, але лунало поза ними? І нас чекає справді важливий крок у грудні. Яким він може бути?
Я переконаний, що він буде позитивним. Угу. І тут є і велика зацікавленість не тільки України, але й Європейського Союзу. Тому що, розумієте, там, пообіцяти, ну, що це відбудеться, докласти певні зусилля, а потім впертися в позицію, ну, станом на сьогодні фактично однієї країни, це буде виглядати не як слабкість України, це буде викладати як слабкість Європейського Союзу. Крім того, Європейський Союз, об'єктивно, він же також зацікавлений в розширенні за рахунок і Молдови, і України, прекрасно розуміючи, знов-таки, що на відповідь на всі ті виклики, от про які ми починали говорити, їх неможливо буде адекватно зробити без цих країн. І, ну, ці країни повинні бути на боці демократії, на боці Європейського Союзу. Тому, з одного боку, я думаю, що, ну, ми не почули єдине якусь там конкретику щодо кроків, які буде здійснювати і Україна, і Європейський Союз щодо підготовки там до грудня. Але вони з'явилися потім вже в інших там матеріалах. І насправді там дуже серйозна робота зараз ведеться. І дипломати в нас працюють, і вище політичне керівництво активно займається цими питаннями. Але і Європейський Союз, отут треба віддати належне. Знаєте, оця бюрократична машина, вона завелася, і вона тепер, ну, вже, в принципі, тільки набирає обороти. Вона не робить якісь там відкати назад. Вона розуміє, що окремі країни і для них, в першу чергу, створюють певні виклики, і ці виклики треба долати. Тому нам головне виконати своє домашнє завдання, воно практично виконане, там треба ще деякі моменти довести до логічного завершення, ну і чекати на позитивне рішення. Ну, от ви сказали, що все може впертися там в позицію, так, ну, не можна посилатися на те, що заважати буде вступу України, перспективі євроінтеграції України лише одна країна. Ну, це, як на мене, оптимістичне твердження. В нас точно є, скажімо, переконання в тому, що ключові країни не лише публічно, а й дійсно підтримують вступ України до Європейського Союзу. Давайте ще й в контексті війни це розглянемо. Дивіться, на сьогоднішній день жодна країна, ну, крім однієї, вона публічно не говорила про можливість заблокувати початок перемовин щодо вступу. Крім того, дії інших країн і в контексті, важливий момент, голосування депутатів в Європарламенті, які представляють ці країни, в тому числі по питанням, які пов'язані з Україною, свідчать про те, що вони підтримують, ну, як мінімум, початок перемовин. Ми розуміємо, що це буде довгий процес. Це, на жаль, не справа тижнів або місяців, це справа там, скоріше все, кількох років. Але так, ну, такий шлях всі країни проходили. Тому вони проти цього не виступають. Наразі є там ще одна, до речі, країна Австрія, яка робила певні там додаткові заяви, але вони були пов'язані не стільки з Україною, скільки взагалі з принципом розширення Європейського Союзу. Вони казали, що є там не те, що черговість, але є ще країни там Балкан, наприклад, його треба якось поєднати ці моменти, і Україна, і Молдова, і Балкани. Але це питання більше технічного такого характеру, його, в принципі, можна буде вирішити на зустрічі там лідерів країн Європейського Союзу. По всьому іншому, ми на сьогоднішній день не бачимо якихось там таких, знаєте, кардинальних змін, і, ну, готуватися до найгіршого нам точно не потрібно. До речі, навіть результати, я просто бачив такі дещо панічні там настрої після завершення парламентських виборів в Нідерландах, що там прийшла партія, яка, ну, скептично достатньо налаштована, вона більшість набрала. Ну, перше, мінімум кілька місяців піде на те, щоб вони там сформували коаліцію, і далеко не факт, що якісь інші партії захочуть з цієї партії цю коаліцію формувати. Тому нам тут хвилюватися не потрібно, ми будемо мати підтримку. Головне, щоб Європейський Союз всередині себе, він дійшов спільної позиції, і ця спільна позиція, ну, не призводила до того, що якась одна країна буде викручувати руки іншим, і прикриваючись Україною, от розумієте, цьому цинізм ситуації. Питання не в Україні, для тієї ж Угорщини, це питання просто власних якихось інтересів, вони Україною користуються, як дуже зручним інструментом тиску на Європейський Союз. І от прикриваючись Україною, не забезпечували якісь свої там вузькокорпоративні приватні інтереси. Ну, якщо в нас буде ще час, якщо встигнемо ще до Угорщини, повернемось. Пане Богдане, у вас які очікування від зустрічі в грудні? Чи справді вона має не сприйматися як щось наперед зрозуміле вирішене? Мається на увазі рішення, яке прийме, зрештою, комісія? Бо сам пан Мішель говорить про те, що є країни, які хотіли б добре подумати, це його цитата. Чи ці країни насправді нас, їхня позиція, мають лякати? Чи тримаємо голову холодною, серце гарячим, чекаємо грудня, працюємо? От, власне, це найключовіше. Дійсно, голова холодна, тобто з холодним розумом і підходом потрібно до цього ставитися. Серцем гарячим – це те, що стосується дійсно подальших наших дій, реформ, змін щодо
набуття повноправного членства, але враховувати ці тенденції, які зараз можна спостерігати в контексті набрання дійсно, так скажемо, більшого впливу і сили праворадикальних політичних сил держав-членів Європейського Союзу і не лише. Тобто я погоджуюсь, колега зазначив про вибори в Нідерландах, що там ситуація поки що, так скажемо, незрозуміла стосовно формування коаліції і хто дійсно зможе це буде, хто спроможний буде це зробити, тому що в принципі є різні варіанти і для пана Вілдерса, який зараз отримав перше за багато років шанс, до речі, на формування такої коаліції, він буде намагатися зробити все для того, щоб це відбулося. І тут питання інших політичних партій, а нідерландський парламент він дуже роздріблений, там дуже багато політичних сил. На другому місці, нагадаю глядачам, там зелені в коаліції з партією праці, соціал-демократами і головним кандидатом Францем Тіммермансом, який, до речі, був єврокомісаром тривалий час також і знається на Україні, приїздив в Україну. Тобто нам важливо, щоб там сформувалась проукраїнська, скажу так, коаліція, тому що партія Вілдерса і він відігравали ключову роль у блокуванні ратифікації угоди про асоціацію в Нідерландах. Трішки пам'ятаємо цю історію. Я стримано оптимістично очікую грудня місяця. Я дійсно знаю, що ми робимо дуже багато в контексті того, щоб рішення було позитивно прийняте щодо відкриття переговорів нашими європейськими партнерами. Хотів би звернути увагу от в сюжеті, який був попередній. Шарль Мішель вже запросив пана Зеленського і пані Санду на цю зустріч. Це дуже, так скажемо, добрий серйозний знак. Також угу. сигнал в дипломатії і добрий знак. Угу. Будуть тривати перемовини з деякими державами-членами ЄС однозначно. Ми знаємо, що Угорщина буде намагатися, можливо, за рахунок цього рішення виторгувати для себе певні якісь преференції з боку Брюсселя. Вони це робили неодноразово. Але, в принципі, я також сподіваюся, що рішення буде позитивним і що буде певне збалансовування в цьому контексті. Але, знову ж таки, готуватися нам потрібно до різних сценаріїв в майбутньому, після того, як переговори відкриються. Тому що є зараз в такій позиції пошуку також себе в контексті політики розширення. Ми своїм кандидатським статусом, так скажемо, актуалізували тему політики розширення. Тут прокинулися балканські країни, тут прокинулися ті європейські політики, які вже, так скажемо, тривалий час займалися темою цих балканських країн. І вони розуміють, що потрібно змінювати певні процедури всередині ЄС для того, щоб відповідати вже, так скажемо, новим реаліям. І будуть це робити. А це, знову ж таки, непростий процес всередині Європейського Союзу. Mm-hmm. Він буде відбуватися однозначно також, особливо після виборів 2024 року до Європейського парламенту. Дякуємо, пане Богдане. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, був з нами. Дякуємо вам за розмову. Пане Максиме, кілька разів згадали вже Угорщину, і тут нашим глядачам, певно, варто нагадати, що всередині грудня на нас чекає, ну, не те, що референдум, але принаймні голосування всередині цієї держави, де пересічним угорцям пропонують висловити, скажімо так, свою думку щодо європерспектив України. І тут дуже важливо, що офіційно текст питання, яке будуть ставити угорцям, ще уряд угорський не опублікував, утім, посиланням на попередні заяви там угорських посадовців, воно може звучати приблизно так. Чи погоджуєтеся ви на те, щоб Україна, в якій іде війна, стала повноцінним членом Європейського Союзу і принесла війну вам на поріг? Ось таке маніпулятивне формулювання, яке, ну, заздалегідь передбачає, що, звісно, ну, будь-яка притомна людина відповість на таке питання «ні». А от, пане Максиме, так, от ці спроби виправдати свою, ну, скажімо так, україноскептичну позицію, м'яко скажу, у Орбана, так, який він взагалі ставки робить на ось це голосування, так, чому таке формулювання? Ну, питання, безумовно, є маніпулятивним, те, яке буде стояти перед угорцями. Це, знаєте, я одразу згадую, пане Максиме, вибачте, це от, як в старому анекдоті, коли чи перестали ви пити коньяк зранку, так? Якщо відповідаєш так, то це означає, ви раніше пили його, якщо ні, це означає, що ви продовжуєте. Отут приблизно така сама ситуація, як на мене. Ну так, щось типу цього. Безумовно. І ну, Орбан намагається використати дане опитування для того, що як важіль певний вплив.
Тобто, щоб або потенційно легітимізувати своє рішення по тому, щоб не давати Україні рухатися в напрямку євроінтеграції, або задля того, щоб використати це як елемент тиску і спробувати вибити якісь, можливо, субвенції від того ж Європейського Союзу і отримати більшу долю бюджету, яка буде йти безпосередньо на Угорщину. Так само, ну, іншим шляхом там намагаються наші друзі-поляки також, на жаль, використовуючи Україну, досягнути для себе таких цілей. Але, ну, меншою мірою, там, звісно, ситуація не настільки радикальна зовсім. Ось, і тому, як ми говоримо про Угорщину, ну, тут говорити можна насправді дуже довго, тому що, перш за все, це та країна, яка має ревізіоністські настрої, і досі там зазіхає і на території України, Румунії, тої ж Словаччини, Сербії, наскільки я пам'ятаю також. Тобто там цілий у них комплекс після завершення Першої світової війни, який їх досі не покидає. І, власне, вони намагаються усіма способами проявити свою важливість, спробувати якнайбільше вигоди для себе отримати від ситуації. Я гадаю, що вони були однією з тих країн, які сподівалися, що Російської Федерації все вийде. І вони, я так гадаю, що собі фантазували про те, що от вони зможуть частини українських територій забрати у зв'язку з цим, але не вийшло. І зараз намагаються хоча б якісь преференції від Європейського Союзу отримати, використавши Україну. Я також тут буду обережно оптимістичний, як і мій колега. Мені здається, що все ж таки у Угорщини швидше за все не вийде зараз зупинити цей процес. І в грудні все відбудеться за планом, оскільки абсолютна більшість Європейського Союзу підтримує наш рух до євроінтеграції. Ми достатньо оперативно виконали багато вимог, які перед нами стояли. Надалі, звісно, буде ще багаторічний шлях до повноцінного членства в Європейському Союзі. І на нас буде дійсно багато випробувань очікувати, тому що не одні вибори нам доведеться в Європі пройти. І дійсно існує великий ризик щодо влади. Не в одній країні прийдуть євроскептики, праворадикальні політичні сили, що, зокрема, ну, звісно, говорять і там про те, що в Європі поки що не можуть там розібратися з деякими такими фундаментальними проблемами, як проблема міграційної політики. Тобто це буде шлях, де будемо і ми рухатись до того, щоб відповідати певним стандартам і Європейського Союзу. Так, дякую за ваш аналіз. Будемо спостерігати і певно, що повертатися до цієї теми в майбутньому. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, допомагав нам розбиратися простими словами у складному. Дякую. Пане Ігорю, маємо буквально 1-2 хвилинки на те, щоб підбити підсумки. Розуміємо, що зараз на нас, на Україні, надзвичайний вантаж із очікувань від Європейського Союзу, виконання обіцянок, які ми дали, які ми зобов'язалися виконати. Зрозуміло, що купа прискіпливих поглядів, але зустрічі в грудні буде. Ми сподіваємося, що результат її нас потішить. Якими ми маємо прийти на цю зустріч? Ну, що говорити? Дивіться, ми повинні прийти готовими з точки зору, ну, тих зобов'язань, які ми на себе брали. Тим більше, що там дійсно колеги правильно говорили, там виконано, ну, відсотків там 85-90. Тобто деякі моменти треба довести до логічного завершення. Бути готовими, можливо, до якихось нових викликів, ну, і розуміти, що інтеграція до Європейського Союзу – це така, знаєте, системна робота, яка потребує постійної уваги. Але я думаю, що з цим в нас буде все добре, тому що, з одного боку, у нас величезний рівень суспільної підтримки, ну, громадськість підтримує абсолютно цю ініціативу. Ну, і є розуміння взагалі у наших політиків, куди ми рухаємося, що нам для цього треба зробити. Тому все буде добре. Ну, прекрасний фінал. Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук. Говорили сьогодні про цілу серію візитів європейських лідерів, очільників відомств до України напередодні, зокрема, і зустрічі в форматі «Рамштайн», і зустрічі G20, а також всі ми в очікуванні зустрічі у грудні, яка визначить наші європерспективи. А от опосередковано торкнулися ми і теми відносин між Китаєм і Сполучених Штатів, і Сполучених Штатів, так, які
які, скажімо так, ймовірно, побачимо ми в перспективі, як змінилися після зустрічі в Сан-Франциско. І от допомагати нам у наслідках цієї зустрічі розбиратися зараз буде Олександра Миколюк, політичний аналітик, яка доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Пані Олександре, вітаємо вас. Давайте для початку оцінимо, власне, зустріч, якою вона була. Зокрема, з вашого погляду, чи відбулася трансформація? Ми тут говорили про те, чи стався апгрейд, чи, можливо, просто ап без апгрейду у стосунках Китаю та Сполучених Штатів, як це взагалом впливає і може вплинути на ситуацію в Україні? Давайте почнемо. Ну і нашим глядачам, так, звісно, цікаво, це все ще й через призму війни Росії проти України. Звісно. Звичайно. Я би хотіла почати з контексту, тому що стосовно ситуації Китаю та США, це дуже складні відносини, та саме тому я вважаю, що потрібно зрозуміти контекст всієї ситуації. Намагаючись зрозуміти зовнішньополітичну стратегію Китаю та зміни, які вона зазнала за останні роки, ми повинні пам'ятати, що Китай зосереджується на внутрішніх питаннях. Та комуністична партія насамперед стурбована зміцненням своєї легітимності та забезпеченням свого політичного виживання. Та це в нас питання номер один. Також переважна більшість уваги та зусиль керівництва зосереджена на стимулюванні економічного зростання та зміцненню стабільності. Що ж, без США неможливо, тому що ці дві країни, вони дуже тісно пов'язані. Саме в економічному розумінні ситуації. Тому Китаю потрібне сприятливе міжнародне середовище для підтримки своєї внутрішньої стабільності. І саме тому ми не можемо зрозуміти, хто на чиєму боці. Китай веде свою гру, як ми всі з вами бачимо. В минулі часи Ден Сяопін, який був китайським революційним лідером, дуже гарно охарактеризував зовнішню політику, котру підтримував під гаслом «Почекай свій час та приховай свою силу». Саме тому ми можемо зробити висновок, що зовнішня політика була дуже пасивна в Китаї. Але вже в 93-му році президент Земінь стверджував, що зовнішня політика Китаю повинна бути спрямована на підвищення довіри, на зменшення проблем, на посилення співпраці, на уникненні конфронтації та просування багатополярного світу. А вже з приходом Сі, що ми маємо з вами? Ми маємо зовнішню політику Китаю, котра стала більш напористою та націоналістичною. Ми маємо риторику основних інтересів, яка стала ключовою для зовнішньої політики Китаю та була розширена до таких питань, як Південно-Китайське море, як Східно-Китайське море, як Гонконг. Ми бачимо, що вже у 2013 році Сі закликав до нової моделі відносин великих держав, у якій Китай і США є рівними. А основні інтереси Китаю поважаються, що фактично поклало край тій політиці, яку запустив Сяопін, і при якому вона була пасивна, як я вже казала вище. Та Сі зайняв більш активний підхід до міжнародних справ, запустивши дві великі ініціативи. Це був Азійський банк інфраструктурних інвестицій, та це була політика «Один пояс, один шлях». І як логічний висновок, у 2018 році напруга між Китаєм та США зростає, тому що обидві сторони почали вести торгову війну. Якщо ми говоримо про контекст відносин США та Китаю, це дуже важливо розуміти. Напередодні зустрічі Сі та Байдена здавалося, що ці дві держави вступили в посилену стратегічну конкуренцію, яка має деякі риси холодної війни. Але вона може бути ще більш руйнівною, якщо негативна спіраль цих відносин не буде припинена заздалегідь та вчасно. Як ми пам'ятаємо з новин лютого 2023 року, Блінкен ще скасував свій візит, тому що Америка збила над своєю територією китайський аеростат. Ви пам'ятаєте це обурення, тому що це всього лише шарик, який заблукав. Але частина проблеми
полягає в тому, що обидві країни мають сумнівні припущення, які глибоко вкорені в їх політичні та культурні традиції. Саме тому будь-яка комунікація, її потрібно розглядати як дуже щось дуже, дуже складно, щось дуже складне, я б підібрала більш просте слово для цього, щось більш комплексне та більш складне. Як зазначав ще Кісінджер свого часу у своїй книзі про Китай, деякі американські активісти стверджували, що демократичні інституції є передумовою для відносин довіри та впевненості, що недемократичні суспільства є за своєю суттю нестійкими та схильними до застосування сили. І саме з цієї точки зору, поки Китай дотримується комуністичних ідеалів і КПК домінує в китайській політиці та суспільстві, Вашингтон повинен стримувати технологічний прогрес та глобальний вплив Китаю під приводом захисту безпеки США, захисту безпеки Америки. Та Кісінджер також зазначав, що деякі китайські діячі, подібно до деяких американських стратегів, інтерпретують міжнародні відносини як неминучу боротьбу за стратегічну перевагу. І як по суті, що ми можемо зараз з вами наблюдати, та як це все відбувається в процесі, це по суті zero sum gain, це просто нульова сума. Дійсно, в Китаї як еліта, так і прості люди, всі загалом сприймають політику, а саме США та Китай, як боротьбу за владу та боротьбу за матеріальні інтереси. Та найбільш поширене китайське розуміння стратегії США щодо Китаю полягає в тому, що поки і доки національна міць Китаю не перевищить міць США, не буде способу змінити цей агресивний та зухвалий підхід Вашингтону. Але ми з вами можемо зробити висновок, що обидва набори припущень нереалістичні та фаталістичні. КПК і її основні політики залишаються твердо на місці. А всеобічна сила Сполучених Штатів залишатиметься більшою, ніж у Китаю протягом наступного десятиліття або й довше. Проте ці припущення, вони навряд чи зникнуть, тому що ця недовіра, вона має за собою дуже-дуже важливу, дуже складну та дуже довгу історію. Пані Олександро, я тут хотів би одразу, як щодо недовіри, так і перспектив. Ми побачили, що одразу, буквально за кілька годин після завершення фінального комюніке, після зустрічі китайського та американського лідерів, Джо Байден одразу знову пригадав свої давні вислів свій щодо диктатури Сі Цзіньпіня, так і знову назвав Сі диктатором. Там важливо, певно, було звернути увагу навіть на керівника, на держсекретаря, керівника Держдепу, так, Блінкіна, який, ну, по його обличчю було видно, що він, скажімо, був збитий з пантелику і розумів, що йому знову доведеться виправдовуватися за ці вислови американського лідера. Врешті, навіщо Байден ніби задоволений зустрічю, ніби і Сі був задоволений. Там, так, оця теза, наша земна кулька достатньо велика для того, щоб успіх мали дві країни. І тут одразу бац, і знову звинувачення в бік китайського лідера у диктатурі. Я вам поясню одну дуже просту річ. Ці ток-фести, вони важливі, особливо, коли вони дають шанс двом найвпливовішим людям на землі поспілкуватися про великі глобальні проблеми. Але я вважаю, що АТЕС – це недостатня площадка для того, щоб робити якісь висновки. Тому що якщо б ми бачили велику зустріч, якщо б ми бачили, що країни зацікавлені в тому, щоб зробити дійсно щось велике, якийсь новий порядок, в якому наша земна куля, вона буде трішки по-іншому обертатись. Якщо б ми могли бачити це, цілеспрямовану зустріч, це було б одне. Але ми бачимо лише взаємодію на площадці, на цьому токфесті АТЕС.
Якщо говорити про наслідки, так, пане Олександре, ще в нас обмаль часу, на жаль, утім, давайте буквально хвилинку. Скажімо, знову ж таки, через призму війни Росії проти України, чи можна сказати, що Китай визначить певну або нову політику, або трохи хоча б відозмінить свої стосунки і відносини з Російською Федерацією та, ну, скажімо так, непублічну підтримку або нейтральне ставлення до агресії, яку чинить Кремль? Дивіться. Якщо ми розглянемо це питання через економіку, економіки Китаю та США, вони тісно переплетені. Та Китай залежний від США в економічному плані. Цей факт дуже важливо сприймати як щось, що має вагу. Але якщо ми бачимо співпрацю Китаю та США, Китаю та Росії, пардон, то вона більш також стосується торгівлі, тому що Китай посилає свої товари по повній ціні Росії, а Росія продає нафту зі знижкою Китаю, тому що вона не має жодного іншого шляху. Але щодо голосувань, щодо питання України, Китай в останньому голосуванні ООН, яке відбулося нещодавно, я вважаю, нещодавно, я не пам'ятаю конкретну дату, але в нещодавному, в останньому голосуванні в ООН Китай утримався від відповіді. Китай утримався від відповіді стосовно питання України. Та я вважаю, що це дуже гарний та дуже великий сигнал, тому що Китай буде грати в свою гру. Китай буде відстоювати лише свої інтереси, та Китай буде нейтральним до тих пір, поки не побачить, що його гра вдалася. Гра якого характеру? Китаю дуже-дуже приємно та вигідно грати з Росією в гру на послаблення Сполучених Штатів. Та дуже гарно дивитись на те, як Китай, коли втрачають всі з усіх сторін, Китай лише набирає вагу, Китай лише становиться сильнішим та має більш влади в глобальному сенсі. Саме тому я вважаю, що говорити про якісь зміни стосовно України – це дуже, дуже рано, та я вважаю, що для Китая це не перше питання. Почули. Так, дякуємо вам, пані Олександро, що допомагала розбиратися. Олександра Миколюк, політичний аналітик, долучалася до нашого ефіру. До нових зустрічей. Ну, а ми, зокрема, говорили в попередній частині про євроінтеграційні прагнення України, про те, що нас чекає в грудні, про це будемо говорити і далі, адже це стосується кожного з нас. Присвятимо цьому нашу наступну годину, бо вкрай важлива тема, і грудень, в очікуванні якого всі ми знаходимося, він має, власне, вирішити долю України в європейській спільноті, повернення її додому. Так би мовити, вступ України до Євросоюзу є геостратегічною необхідністю. Про це заявила міністр закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок на конференції в Берліні. Вона висловила переконання, що в Європі хочуть бачити Україну в ЄС. І в грудні Європейська Рада надійшла Києву цей сигнал. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який представляв нашу країну на конференції, наголосив, вступ України принесе переваги, а не стане тягарем для Євросоюзу. Це означатиме посилення спроможностей спільного ринку, прав людини та верховенства закону та зробить Європейський Союз сильнішим гравцем на світовій арені. Нагадаю, 8 листопада Єврокомісія оприлюднила звіт щодо виконання Україною критеріїв, які визначені після отримання нею статусу кандидата на членство. Після цього лідери Євросоюзу в грудні мають вирішити, чи розпочинати офіційні переговори про вступ України до ЄС. Україна максимально швидко рухалася шляхом виконання 7 рекомендацій Єврокомісії, готова вже цьогоріч до переговорів про членство в ЄС. Про це під час відеозвернення до колеги Європейської комісії заявив президент України Володимир Зеленський. Ми зробили чимало, я сказав би, набагато більше, ніж можна було очікувати від держави, що зазнала повномасштабної агресії. Втім, Україна не звертається по політичні знижки, а демонструє необхідний політичний темп.
Адже ми поділяємо підхід, що рішення мають базуватися на індивідуальних досягненнях країн, які прагнуть стати членами Європейського Союзу. Для України це топ-пріоритет – готовність уже цього року до політичного рішення про початок переговорів щодо членства в ЄС. Сподіваюся, що й для Євросоюзу також. Ми заклали міцну основу для цього. Мета зараз особлива. Якщо можемо позбутися сірих геополітичних зон, ми повинні це зробити. Ми багато говоримо про наші перемоги на шляху євроінтеграційному. Давайте сьогодні трохи змінимо тактику, поговоримо про проблеми і про виклики, з якими ми можемо стикнутися на цьому шляху, і хто нам може їх створювати. Максим Чугун, політолог, вже з нами. Пане Максиме, вітаємо. Радий вас бачити. Отже, перше питання я вже озвучив. Що скажете, які основні виклики, так? Які проблеми нам доведеться, ну, просто вкрай необхідно буде подолати для того, щоб врешті переконати усіх, підкреслюю, членів Європейського Союзу у тому, що Україні треба сказати тверде так? Ви знаєте, чим далі ми рухаємося в цьому євроінтеграційному процесі, тим більше проблем з'являється, і не завжди вони пов'язані з Україною виключно. От, наприклад, останні вибори в Нідерландах, які демонструють, як така популістська права зараза крокує світом і захоплює одну за одною європейські країни. І те, як можуть скластися зараз обставини в Нідерландах із заміною Марка Рюте на іншого представника політсили, яка, ну, дуже неоднозначно висловлюється із приводу Європи як такої. І пане Максиме, зокрема... от я зараз на одну секунду, вибачте, перерву вас, потім після того продовжити. А що, от ми просто сьогодні вже згадували Нідерланди і їхні, скажімо, перепони, які вони створювали в Україні ще на момент, коли Україна прагнула євроасоціації, євроасоціації з Європейським Союзом. Чому такий наріжний камінь для нас стала країна Нідерланди? От я просто, ну, з Угорщиною я ще можу зрозуміти, там певні, так, ми маємо спільний кордон, в нас там є певні якісь там питання невирішені. Нідерланди. Чого? З якого переляку? Ні, справа в тому, що після того, коли був невдалий референдум в Нідерландах з приводу України і необхідності асоціації, ця країна пройшла колосальний просто рух і розвиток в контексті підтримки України. Ну і давайте скажемо, чим це закінчилось в результаті в контексті тих же літаків. Нідерланди мають стати одним із ключових донорів для нас літаків в майбутньому сучасного покоління. Але ми бачимо, що політичний процес такий. І це особливість не лише Нідерландів. Та ж сама Словаччина. Ми зараз очікуємо на вибори наступного року і в європейських інституціях, і в НАТО. Тому, говорячи про перепони, я би сказав, що політичні процеси і виборчі процеси дуже невизначені наразі в багатьох країнах, які можуть нам ускладнити цей шлях. Наступне питання – це, безперечно, рух самої України і ті реформи, які ми проводимо. Як на мене, їх темпи і якість влаштовують точно зараз українське суспільство, тому що це не бачені масштаби, яких ми іноді чекали десятками років і не могли досягти. Але, судячи із заяв останніх Шарля Мішеля, який приїжджав до України, для нас ось рішення Євросоюзу, Європарламенту з приводу початку переговорів не буде легкою прогулянкою. Тому ось тут можемо опинитися в, знаєте, обставинах політичної боротьби внутрішньоєвропейської, коли Україна буде розмінною монетою в контексті різних преференцій для окремих країн. І от, власне, прецедент з Угорщиною, яка вишантажувала для себе 900 мільйонів доларів взамін, ймовірно, на рішення про відкриття перемовин із Угорщиною тією ж іншими країнами, є свідченням того, що багато хто хоче заробити на політичному рішенні про підтримку України. І чому це небезпечний прецедент? Тому що, ну, здавалося, виділили кошти і почали перемовини, все супер, гроші не українські, а європейські. А проблема в тому, що це такий вид шантажу, який і Росія практикує. Тобто вони виставляють умови, їх досягають, роблять невеличкі, скажімо, поступки, а після цього через місяць-два з'являються чергові вимоги. І вони вже набагато жорсткіші, ніж були до цього. Тому що і Угорщина, і Росія починають розуміти, що можна шантажувати Захід, знімати якісь санкції, про що багато вже розмов іде. І це дуже небезпечна ситуація, в яку Україні точно не можна потрапити. Тому добре, що європейські інституції це розуміють. І Угорщина отримає ці 900 мільйонів обіцяних лише внаслідок
фіналізації ось тих реформ, про які багато говорять в Угорщині, у тому, аби вона змінила свою позицію глобально з приводу своєї присутності в Європейському Союзі і перемовин з Україною. Ну і я би назвав, мабуть, третій нюанс важливий. Це очікування самих українців. От у нас склалося відчуття, що там за рік-два Україна може приєднатися до Євросоюзу. Але зважаючи на те, який колосальний об'єм роботи в переговорному процесі перед нами стоїть, зважаючи на те, яку кількість імплементації європейського законодавства до українського треба зробити, то от заяви європейських політиків, присутніх в Україні, представників Європейського Союзу, заява про 2030 рік виглядає дуже оптимістичною. Якщо поглянути на історію вступу євроінтеграційних прагнень України, які тягнуться з 94-го року, коли в Україні створили перший офіс Євросоюзу, то дивлячись на ці 30 років позаду, 7 років попереду виглядають просто дрібницею. Пане Максиме, ви згадали про візит Шарля Мішеля до Києва. Він відбувся, це важливо, на 10-річчя Революції Гідності, і це знаково, як на мене. Власне, наскільки важливим і потужним є цей візит, особливо напередодні грудня і зустрічі? Ну, мені видається, що візит Шарля Мішеля, по-перше, мав от символічне таке значення і для Євросоюзу, і для України. Це відзначення того, що шлях українців до Європи, і, як ви сказали на початку, повернення до Європи в свою сім'ю, він є тривалим, і це відзначають європейські інституції. З іншого боку, я думаю, що було чимало розмов між Шарль Мішелем і президентом, і урядовцями, про те, що не варто розраховувати на те, що це буде легкою прогулянкою для України, і нам гарантовано там дадуть зелене світло в грудні, про що, власне, і в українських медіа інтерв'ю заявив Шарль Мішель. Тобто це серйозна велика робота. І вона, звісно, буде залежати від політичної майстерності і Шарля Мішеля, і його колег. Але з іншого боку, це і питання, яке стосується позицій окремих держав. От наскільки вони будуть різкими і радикальними, від того і буде залежати, чи буде це рішення фінально ухвалене. Але, знову ж таки, для України цей візит є надважливим, тому що Україна – це держава, яка в лютому місяці за задумами одної хворої людини мала б опинитися під прапорами Росії. І те, що на другому році, майже на другій річниці цієї війни до України приїжджають топ-посадовці із Європи, вказує на те, що свою ключову задачу українське військове керівництво виконало, захистивши нашу країну від втрати незалежності від Росії. Угу, дякуємо, пане Максиме. Насправді тут важливо, певно, говорити, зокрема, як в контексті Угорщини, і про голосування, яке там має відбутися у грудні. Так, ми вже опосередковано сьогодні цієї теми торкалися. Пане Максиме, може ви зможете пояснити, ну наскільки вдасться, скажімо так, посилити свою україноскептичну, так м'яко скажу, позицію для Орбана після того, як він ніби проведе оце голосування для угорців. Так, нашим глядачам нагадаю, що формулювання в бюлетню може бути щось на кшталт, чи хочете ви, щоб Україна, яка нині в стані війни, принесла війну на поріг Європейського Союзу у разі там її вступу. Ну, приблизно таке формулювання. От наскільки, скажімо так, це формулювання, воно там, наскільки довго над ним, скажімо так, думали, як гадаєте, і чи дійсно потім Орбан зможе це використати для того, щоб демонструвати, мовляв, дивіться, це не я, от про кремлівські, це угорці не хочуть війни в себе на порозі. Ну, мені видається, ви дуже недалекі від тої формулювання того, яке буде в результаті в бюлетені, тому що ми розуміємо, що Орбан – це майстер політичних маніпуляцій. Він постійно намагається всидіти на двох стільцях одночасно і використовувати будь-яку можливість, аби отримати і особисті преференції. Ну, вся ця історія із референдумом, вона є проявом політичної маніпуляції і спроби закритися своїми громадянами перед рішенням про непідтримку розблокування перемовин між Україною і країнами Євросоюзу. Тому, безперечно, що для нас це є проблемою. Ми знаємо, як люблять
політики окремих країн проводити всілякі голосування і потім казати, що це ж істина в останній інстанції, я маю дотримуватися рішення і думок своїх громадян, що насправді є абсолютно популізмом, тому що політичне лідерство, воно не передбачає, знаєте, ситуації, коли політики йдуть на поводу у суспільства, тому що дуже часто рішення потрібні країні тут і зараз, вони йдуть в розріз із баченням суспільства. І це логічно, адже для того існує політика, для того існують такі інституції, які розуміються на окремих процесах краще, ніж маса загалом. Але от ця ситуація, вона є небезпечною, безперечно, для нас. Я дуже сподіваюся, що от в контексті розблокування цих 900 мільйонів євро підтримки для Угорщини буде однією з умов непроведення цього голосування. Тому що, я вам скажу, в будь-якій країні Євросоюзу, якби провести попередньо таку інформаційну маніпулятивну роботу, і якщо підготуватися до референдуму, то його результати можуть відрізнятися від тих, які очікує країна, і не тільки в контексті України, але й навіть того ж самого перебування в Євросоюзі. Тому це все така політична технологія, якої нам якомога важливіше не допустити. Хоча от приклад тих же Нідерландів, в результаті, де референдум показав негативне значення для України, не завадив нам в результаті підписати асоціацію і зараз знаходитися на порозі вступу до Євросоюзу. Тому політичний процес плинний, політики змінюються, не у випадку, звичайно, із Угорщиною за останні роки, але тим не менше для цього шанси також є. Угу. Давайте приєднаємо до нашої розмови, зробимо її повнішою. Приєднаємо Олександра Левченка, дипломата, надзвичайно повноважного посла України в Республіці Хорватія в 10-17 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякую, що регулярно знаходите для нас час, ми це цінуємо. Вдячні, надзвичайно, справді. Якщо говорити про те, яких неочікуваностей варто очікувати Україні, готуватися до них, аби виграти час і, власне, бути готовими до зустрічі у грудні, до того рішення, яке буде прийнято євроспільнотою, то що це можуть бути за такі нюанси? Ну, окрім позиції країн, які, зокрема, ми вже називали в нашому ефірі. Ну, очевидно, це і головний нюанс все-таки. Інші, вони не менш нас турбують. Те, що був і Шарль-Мішель тут, очевидно, якщо вони були якісь нюанси, там могли вирішити. Угорщина залишається проблемною. І чи піде вона на це 900 мільйонів за голосування за Україну, побачимо, як це буде. Але, звісно, буде дуже прикро, якщо Будапешт зможе заблокувати процес зараз початку євроінтеграційних переговорів України з Євросоюзом, вже по розділам конкретно. Ну, добре, там буде визначена планка, потім розділи, по яким будуть вестися переговори. Тому ось побачимо, все-таки Угорщина чи зробить крок на зустріч Євросоюзу і Україні чи ні, чи буде займати цю блокуючу позицію. Ну, те, що референдуми маніпулятивні, ну, абсолютно. Остання країна, яка вступала в Євросоюз, була Хорватія. Так от, євроскептики пропонували провести референдум серед населення Хорватії, чи хочуть вони бути частиною Євросоюзу, ну, перед самим закінченням переговорів. Ви знаєте, уряд не наважився, заблокував цей процес, і референдуму по вступу в Євросоюз в Хорватії не відбулося, тому що могло бути казна що з цими результатами. Тому референдуми можна їми за рахунок постановки питань, очікуваних відповідей, отримувати те, що потрібно. І Орбан, якщо піде на цей референдум, отримає те, що йому потрібно для відмовки формальної, але виявлення – це серйозний також аргумент для Будапешта, потім в дискусії з Брюсселем, з Україною і так далі. Так що, думаю, що інших нюансів, скоріше всього, не буде, якщо вони були, обговорили Шарль-Мішелем вже зараз. І тут питання в тому, чи все-таки вдасться нам обійти цю угорську позицію. І будемо чекати. На жаль, ми не знайшли ключика. От, власне, пане Олександре, да, яким може бути цей ключик? Як обійти цю позицію угорської сторони? Які можуть бути аргументи, да, з нашого боку, з боку євроспільноти?
Ну, бачите, вони ще ж не змінили процедуру прийняття рішень. Чи змінять вони за півмісяця? Мабуть, не змінять. Тому це трошки ситуація така невпевненості і так далі. Просто вже якщо це відбудеться, то очевидно це буде останньою краплею, коли ще Євросоюз може сказати, ну все, досить, більше ми терпіти не будемо такого, будемо йти на реформування системи голосування в самому ЄС. Звісно, що менше країни проти цього, більше країни за це, щоб реформувати. Але між тим побачимо, як воно буде. Значить, про цей ключик. Ключик полягав в тому, що певною мірою ми з вами дискутували. Треба було поставити на шальку Терезів, чи ми можемо в чому поступитися угорцям, ради того, щоб вони нас не блокували в Євросоюзі. Ну, начебто були наші делегації там, пропонували деякі моделі, але Будапешт не дуже їм зрадів. Він хоче ситуацію статус-кво, ті права, яка мала угорська меншина до того, як вони були скасовані законом про мови, і не інше. Ну, це питання до тих, хто приймав раніше такі угрофільські закони, які дозволяли угорській меншині фактично не вивчати українську мову. Це друге питання. Чи буде хтось за це відповідати? Ну, мабуть, що ні. Час пройшов, це було в середині 90-х років на початку. Але ж зараз, бачите, ситуація виходить не так-то просто. Студія. Пане Олександре, а от важелі впливу у Євросоюзу, можливо, економічні, можливо, політичні на Угорщину, вони наразі наявні? Вона може ними скористатися в разі, якщо справді цього ключа Україною і партнерами не буде знайдено? Ну, у Орбана видно ще відкрити ще один канал з Москвою, і там теж, значить, бачите, Брюссель захоче 900 мільйонами. Чимось заохочує Орбана і Москва, будьте впевнені, і це не малі гроші, які може отримати Угорщина. Для Москви це буде перемогою, якщо вона заблокує зараз цей процес для України. Тому сказати, що все добре і вирішено, ну, поки що складно. Але наші партнери європейські розуміють, що розчарування буде надто високим в самій Україні. І, звісно, будуть допомагати нам впливати на позицію Будапешта до останньої миті. Студія. Угу. Пане Олександре, от насправді в контексті нашого, наприклад, прагнень до вступу в Північно-Атлантичний альянс, так, ми неодноразово говорили про те, що в першу чергу треба переконати у необхідності вступу і у важливості, наприклад, участі України у альянсі, там, ключові країни, зокрема, от Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати повністю будуть це підтримувати, то, в принципі, цей вплив він розповсюдиться і, мовляв, Україна за рахунок цього може стати членом Північно-Атлантичного альянсу. От з Євросоюзом така сама історія. Чи певні, ну, скажімо так, не публічно, отак, що заявляють, там, наприклад, ключові країни європейські, особливо Західної Європи, а от чи є у вас повністю розуміння, що так, наприклад, там, Німеччина, Франція, от вони на 100% бажають, щоб Україна доєдналася до євроспільноти, от саме там в цей момент, так, і нині вони певні в тому, що треба запропонувати там запрошення до лав Союзу? Ну, на сьогоднішній момент ми не бачимо якихось серйозних зауважень з Берліна, з Парижа. От, Рима теж впливова країна Євросоюзу і Італія. Тому без них, звісно, взагалі, якщо хтось з них щось займає блоковуючу позицію, тут не пройдеш ти 100%. Угорщина не є такою впливовою Євросоюзі, навіть відносно недавно, 2004 року, і потенціал там не є такий, що є вирішальним. І кількість голосів, яких вона там має у Європарламенті і так далі. Між тим, є приклади країн, які блокували, скажімо, вступ в НАТО. Наприклад, Македонія мусила що? Змінити свою назву на Північна Македонія, тому що її блокувала Угорщина. І як хто не говорив за фінами, у них були свої аргументи. Тому що в них північна провінція теж називається Македонія, а значить певні є тут несуразності, недомовки і так далі.
І Македонія стояла 12 років без шляху вперед по євроатлантичній і по євроінтеграції до ЄС. Ну, зараз країна поміняла назву і вступила в НАТО. Зараз іде шляхом вступу до Євросоюзу, планка відома, яку поставив сам Шарль Мішель на зустрічі на саміті в Салоніках «Західні Балкани» ЄС, на якому, до речі, був присутній і президент України. Значить, там була Україна і Західні Балкани, шлях до вступу в ЄС, де було визначено 2030 рік як задня дата для вступу всіх країн Західних Балкан і України. Так що, що стосується самого Брюсселю і великих гравців, у нас нема проблеми, це надто важливо, бо без цього взагалі нема мови про вступ в Євросоюз. А от малі гравці, такі як Угорщина, зараз можуть нам завадить на певний період часу, якщо там, але якщо голосування система не зміниться, то й на довший час. Взагалі-то Будапешт сказав, що він підтримує євроінтеграцію, якщо пам'ятаєте, він блокуватиме вступ до НАТО. Але тепер, бачите, і євроінтеграцію блокує. Тому дещо Будапешт ізольований в своїх комунікаціях в Брюсселі з іншими колегами. Між тим, я не бачу, щоб Орбан дуже від цього переймався, студія. Дякуємо вам, пане Олександре. До цієї теми доведеться ще повертатися. Сподіваємося, ви будете і надалі нам допомагати розбиратися простими словами у складному. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, доєднувався до нашого ефіру. Спасибі. Дякуємо вам, пане Максиме. Як, можливо, у вас є якісь рецепти, як долати оцю угорську перечіпку, як переступити цей поріг безболісно? Можливо, якраз якісь важелі конкретні впливу, зокрема, Європейського Союзу, цивілізованого світу на Орбана можливі, знайдуться, вони є. Так, ви знаєте, Орбан більше, ніж дружбу з Росією, любить гроші. І Росію він любить через гроші. Тому це питання для нього є ключовим. І, власне, це рецепт до його посади, на яких він сидить протягом останніх 20 років в Угорщині. І тут Євросоюз має виходити з такого практичного, утилітарного підходу того, що Угорщина дуже потребує ресурсів Євросоюзу. І без них Орбану буде все складніше залишатися на посаді і розповідати про те, як він веде до кращого майбуття своє суспільство. Власне, ось ці фінансові важелі ми вже бачимо, як в певній мірі реалізуються із цими 900 мільйонами євро, які можуть бути розблоковані в разі, якщо там Угорщина здійснить реформи і не буде створювати перепон до розкриття перемовин України з Євросоюзом. Ну, до речі, немала ціна, я б хотів би сказати, майже мільярд євро за одне рішення. Це цінник доволі серйозний, ну, звісно, там паралельно з деякими реформами. Але в майбутньому блокування Євросоюзом грантів, допомоги, інших речей, от останнє рішення, яке було на 10 мільярдів євро, воно є важливим важелем в тому, аби згладити позицію Будапешту і Орбана особисто. Інший нюанс, на який ми можемо, мабуть, якось також вплинути з України, але ще більше можуть європейські лідери, це от зміна принципу голосування із прийняття рішень єдиним голосом до кваліфікованої більшості. І от в цьому аспекті є величезний прорив з боку Німеччини. Що цікаво, Німеччина на початку війни 22-го року і сьогодні – це якісь принципово дві інші держави, які пройшли шалене зростання в рівні підтримки України і, ну, так скажімо, переходу від консерватизму до ліберальності в питаннях України. І от, власне, те, що Шольц одного разу, виступаючи перед Бундестагом, сказав про те, що потрібно змінювати формат голосування в Євросоюзі, є дуже гарним стимулом для Угорщини відмовлятися від тих рішень, які вони зараз приймають до України, або, навіть не голосуючи за це, Україна могла би отримувати якісь для себе додаткові преференції
конференції в контексті відкриття цих перемовин. Правда, є й інший нюанс в цьому питанні. Це те, що Франція виступає проти зміни принципу голосування в Євросоюзі, тому що, вочевидь, відчуває втрату свого впливу в такому разі. І там і Франція, і багато інших маленьких держав зараз користуються цією можливістю для того, аби проводити політичні торги і політичні якісь, ну, ви знаєте, перемовини. Тому, звичайно, що важелі впливу є. Немає важелі впливу в тому контексті, аби Угорщину позбавити членства в Євросоюзі, якщо вона сама цього не хоче. Але для Угорщини можна зробити настільки незручними і взагалі просто жахливими умови перебування в Євросоюзі, що рано чи пізно Орбан чи його наступники захотіли б самі вийти із Європейського Союзу. Чи може бути так, що ці умови створити настільки нестерпними, що фактично Орбана попросять піти з посади, не просто з посади, з посад, які він обіймає останні 20 років, самі угорці? Так, до речі, це цікавий момент, тому що угорське суспільство, воно не дуже то й підтримує Орбана. Угу. Він виграє на виборах завдяки віддаленим регіонам від Будапешту, де там от популізм засідає в містах набагато активніше, ніж у великих містах. І це суспільство, яке також цікавиться своїм економічним зростанням, угу, і своїм життям. Тому проблеми, які вони можуть отримати через необачну політику Орбана, і я би сказав, дуже таку вальяжну поведінку Орбана, вона може відобразитися на настроях суспільства. І, повторюся, він виграє вибори і сідає в найвищі кабінети, найвищі крісла Угорщини, виключно завдяки тому, що зумів сидітися на двох стільцях, з одного боку отримуючи кошти від Росії на будівництво атомних електростанцій, інші кредити, подібні речі. З іншого боку, постійно отримуючи величезні ресурси від Європейського Союзу. Тому достатньо обрізати один із каналів постачання для Угорщини. Я підозрюю, європейський легше обрізати, ніж російський. І ситуація почне кардинально змінюватись як особисто для Орбана, так і для угорського суспільства. Дякуємо, пане Максиме. Максим Джигун, політолог, був з нами. Вдячні вам за вашу експертну думку. Ну, а до нас зараз долучається Олег Лісний, політолог. Вітаємо, пане Олеже. Вітаю. От Олександр Левченко згадав сьогодні Македонію, так, яка за рахунок того, що стала членом Європейського Союзу, стала і Північною Македонією. Ми пам'ятаємо тоді, що македонці насправді навіть коли голосували, в них теж доволі дивне там формулювання було, таке саме майже, як і в Угорщині, передбачається в грудні. Тобто, ну, їм запропонували таке питання, на яке вони не змогли відповісти ні. Тобто, чи хочете ви, чи готові ви до змін назви вашої країни на Північна Македонія за рахунок там вступу до Європейського Союзу. І от ми розуміємо, що на певні поступки, так, ну, тоді Греція бажала цього перейменування, і на певні поступки довелося піти цій країні для того, щоб стати повноцінним членом ЄС. А от щодо України, так, ми сьогодні багато говорили про роль Угорщини тут, так, можемо згадати про те, що, ну, певні там прохання, вимоги, тощо, бачення певні, на які слід буде звернути увагу і інших країн Україні, якщо вони хочуть отримати підтримку усіх членів, так. На які поступки, ймовірно, доведеться піти Україні, на які компроміси для того, щоб отримати оці бажані так від усіх? Компроміси будуть, це однозначно, це, ну, логіка процесу, тому що компроміс, він так десь і виглядає. Тим більше, що правила диктуємо тут не ми. Але я б не хотів би говорити про те, які конкретно будуть компроміси. Я хочу, яких би не було, щоб ми швидкість вступу не підмінили якістю. Тобто можна дуже швидко вступити, це на все погодити, що нам будуть говорити. Але в економічному сенсі, я думаю, треба себе вести, ну, десь так, як себе поляки вели на момент вступу в ЄС. Вони дуже жорстко обстоювали свої економічні інтереси. І нам дуже важливо їх обстояти до того, щоб ми після вступу були краще і ефективніші, ніж стали там просто країною, яка вступила, але втратила дуже багато економічних важелів, які дозволять після війни, після нашої перемоги нам розвиватися, ставати повноцінною, дуже ефективною європейською державою.
Тому це дуже важливий момент, щоб ми в перемовинах обстоювали інтереси навіть тоді, коли буде тяжко. Тому що складається зараз враження, що, ну так, це непростий процес, але він буде швидким. Ні, якщо навіть будуть моменти, коли нам треба буде буксувати на місці, вибачте, але виграти в майбутньому, то ми маємо відстоювати дуже жорстко свої інтереси. Я вважаю, що зараз відбув коло України. Це і польський кейс, угорський, словацький кейс. Вони нас тренують до того, як нам буде йти і в який спосіб нам треба буде виборювати свої права в середовищі партнерів. Тому що ми на цьому етапі точно не будемо. Ми будемо партнерами, конкурентами, ким завгодно. До цього так треба ставитись. Є компроміси, на які ми не можемо піти ні за яких умов. Є компроміси, які ми можемо в перемовинах зробити приємними, скажімо так, нормальними для нас і для тих, хто це будуть нам їх виставляти. Ну, наприклад, ну знову ж не хочеться про Угорщину, але там дуже багато компонентів в етнічному, мовному аспекті. Тут теж треба дуже грамотно грати, тому що за цим може прийти на російську меншину почнуть прив'язувати або ще щось. Не можна на такі поступки йти. Да, от як зберегти цей баланс, пане Олеже, між тим, щоб не перейти ці червоні чи як завгодно ми давайте її назвемо сині лінії, для того, аби баланс був збережений, і наші інтереси були враховані. Але якщо справді постануть вимоги і необхідність дійти компромісу, ми могли зустріти його підготовленим. Так, чи є, може, на вашу точку зору якісь такі от питання, в яких не можна, наприклад, там йти на певні поступки, адже це може призвести до там поганих якихось наслідків? Саме для України. Для України. Суб'єктивну оцінку, наприклад, агроскладова. Це дуже-дуже важливо, тому що нас будуть торпедувати дуже багато партнерів. Чому? Тому що там вже і цю складову торпедувала і Польща, і її там намагалися десь зігнути і так далі. Я думаю, що тут нам в енергетичній сфері, в агросфері ми не маємо, скажімо так, йти на такі поступки, які знищать ці галузі. Я також думаю, що знову ж таки в гуманітарній сфері ми теж маємо знати оту червону лінію, за яку ми не маємо закону. Я маю, наприклад, на увазі теж там меншини, да? І право їх там на спілкування і навчання своїми мовами. Так, ми повинні дослухатися, але і демонструвати свою позицію. І тому президент нещодавно сказав, що ми деякі завдання вже робимо наперед, навіть до того, які нам не ставили, які можуть поставити вже після початку перемовин. Я думаю, це теж правильно. Ми повинні десь робити проактивні дії, щоб ми були головними в цій ситуації. Ну, як це виглядає? От ми щось зробили те, що поки що не сила, але маємо зробити. І ми кажемо, ми вже зробили. От. І з цього моменту починаємо перемовини. І це буде, як на мене, позитивний момент. Не чекати, я думаю, буде помилково чекати наступного, що от нам поставлять чергову вимогу, тоді ми її будемо виконувати. Ні, дипломати дуже якісно мають пропрацювати зараз всі можливі небезпечні моменти на шляху перемовин. Всі. І обов'язково звертати увагу не на тих, які і так зрозуміло, що будуть атакувати. Тут уже якось, мені здається, простіше, вже є певні напрацювання. А подивитися там, де тонко, і там, де здається, що нічого тонко, але там друзі. Ні, треба забути це слово і йти дуже прагматично. Пане Олеже, де може бути тонко? Давайте для того, щоб наші глядачі, ми з вами вкотре це проговорили для себе, з'ясували в голові, де тонко і з ким потрібно провадити роботу? Я думаю, якщо ми беремо аграрний сектор, то це буде тонко і з Болгарією, може бути тонко, mm-hmm. Це може бути і з Польщею, скоріше за все, там тонко, вже тонко. Да? І це з Угорщини там зрозуміло, де тонко. Я думаю, що я не готовий зараз сказати в економічному сенсі, де найтонкіше буде. Але, як показує практика перемовин, що найбільші проблеми стаються там, де стосується, наприклад, гуманітарної сфери.
або такої провідної галузі тієї країни, яка вступає. І тоді приходиться з колеса робити. Я вважаю, що зараз Дипкорпус і взагалі фахівці повинні це пропрацювати. Тому що, знову ж таки, повертаюсь до Македонії, якщо одне, умовно, там назву вирішили, потім тільки вирішили, чили назву, здавалося, все, можна вже йти далі. Ні, з'явилася Болгарія своїми теж вимогами. Тому ми повинні готуватися до затяжної гри, якщо можна так сказати, боротьби, і не виставляти дедлайни для суспільства. Я про то супроводження процесу теж дуже важливо. Щоб у суспільства не було очікувань, що це через рік-два станеться, а просто треба сказати, що це шлях довгий, щоб суспільство не закохувалось в конкретні дати. Тоді не буде розчарування. Це теж дуже важливо, як супроводжувати цей процес. Там це тонке місце, насправді, як показала війна, коли у людей з'являються якісь ілюзії, нічим не підкріплені, так? А потім ці ілюзії, звісно, руйнуються, і тоді з'являється розпач. Нам ні в якому разі не можна зробити так, щоб євроінтеграція перейшла в негативну конотацію в нашому суспільстві. Ну, до того, до чого готуватися, пане Олеже, скажімо так, от якщо Україна отримає запрошення до Європейського Союзу, і нам буде потрібно виконати ще певний шлях пройти для того, щоб потім стати повноправним членом, наскільки це відчують пересічні українці, ось цей шлях, так? В чому він може, скажімо, стати таким знаковим, от саме просто для людини, яка далека, ймовірно, від політики, просто для громадян нашої країни. Чи будуть певні зміни, так, чи реформи певних інституцій, скажімо так, певним чином вплинуть і на пересічних українців? Ну, українець, як на мене, дуже суб'єктивна оцінка, має відчути темп. Тому що, дивіться, у нас до того, поки ми не війшли в перемовини, у нас, ну там, умовно, Верховна Рада може сказати, ну ми потім приймемо. Ну, давайте після Нового року, там ще десь. А коли в тебе вистроєні дедлайни, коли зупинитися не можна, то пересічний громадянин відчує, тому що будуть деякі структури, мають бути швидко змінюватись. Тому що якщо вони не будуть змінюватись, процесу не буде. І це, ну, як на мене, повинно надихати наше суспільство, тому що тут уже хочеш не хочеш, треба бігти. От на вході ще от зараз, да, ми там з певною інерцією якісь ухвалювали рішення, да, особливо там боротьбі з корупцією і ще чогось, да, а там уже так не буде. І тому я вважаю, що на цьому шляху, як би це патетично не звучало, ми будемо відчувати, що ми стаємо краще і ефективніше. Так, будуть з'являтися нюанси, там, наприклад, ну, умовно, ми будемо підтягуватися під стандарти Євросоюзу. І зрозуміло, що гіпотетично, якщо так подивитися в майбутнє, то, наприклад, за комірне ми будемо платити набагато більше. Це погано чи гарно? Але треба розуміти, що за нас зараз платить за деякі... Тобто ми самі. І це треба переходити на вже нормальну площину, нормальне спілкування людина-держава. Буде це приємно чи неприємно? Ну, не факт. Але ж ми бачимо, що у всіх країнах, які вступали, у них були завищені самооцінки, оцінки очікування у суспільства. І от як і позитивні настрої з'являлися, так і негативні. Тому що коли ти живеш, умовно, це буде звучати так, по чужим правилам, не всім це буде подобатись, і це треба теж усвідомлювати. А так, ми повинні розуміти, що ця гра довго. Якщо пересічний українець хоче відчути щось дуже позитивне і щось дуже ефективне, він має розуміти, що на шляху це буде десь видно, але перші якісь паростки будуть після того, фактично, як ми вступимо в ЄС, коли ми станемо єдиною родиною європейською юридично, і тоді вже будуть якісь наслідки. Не обов'язково, що ми побачимо краколомні успіхи по дорозі, але те, що це позитивний шлях, я думаю, що більшість українців буде хоча б психологічно це сприймати. Це дуже важливо, тим більше в період війни. Так, абсолютно. І от про внесок я хотів би далі поговорити. Про внесок України, який нам доведеться теж робити і вносити, так, в євроспільноту. Тут, зокрема, можна говорити і про фінансовий бік, адже ми розуміємо, що в перспективі повоєнне відновлення буде забирати велику кількість коштів. І чи буде суттєвим цей, ну,
цей внесок, який Україні доведеться платити, скажімо, за членство, ну, давайте так, не за членство, а як члену євроспільноти. А також у чому ще, скажімо так, що ми можемо запропонувати, у чому ще ми можемо закрити певні прогалини, ніші, так, в євроспільноті, які нині або не мають лідера, або де Україна в перспективі може дійсно, ну, показати себе наповну. Ну, дивіться, я взагалі, ну, це суб'єктивна оцінка, не знаю поки, як це в Євросоюзі буде на той період, коли ми вступимо, але я вважаю, що ми в Євросоюз принесемо сильну армію. І те, що колись обговорювалося, що Євросоюз теж має мати певні там збройні сили і так далі, це теж може бути в перспективі в нагоді Євросоюзу, тому що Україна все-таки після перемоги буде з найсильнішою армією в Європі, найоснащенішою. Зрозуміло, що це більше до кейсу НАТО стосується, але все одно я думаю, що це теж дуже важливо. З іншого боку, ну, коли ми вступимо, я думаю, по-перше, що війна вже закінчиться, і ми будемо відбудовувати державу, і тут нам Євросоюз буде допомагати. Після того, коли ми відновимося як держава, я думаю, що Євросоюз до нас з розумінням поставиться на цьому етапі, тому що будуть проведені необхідні реформи, модернізація певних верств, напрямків, тобто економіки, і ми будемо тим ресурсом, який буде робити Євросоюз багатше. Насправді, в тому сенсі, що все-таки це держава, яка буде модернізована і яка буде жити вже в реформованому ЄС. Ми вже зараз робимо дуже великий внесок тим, що ми розпочали дискусію. Ну, не тільки ми, і завдяки житті ж Угорщині в лапках розпочали дискусію про реформування Євросоюзу. І коли ми вступимо, я думаю, що він вже буде реформований. І цією рушійною силою ми зараз стаємо, тому що ми дуже багато структур міжнародних спонукаємо думати про майбутнє. Чи буде майбутнє у них, чи не буде майбутнього. Чи як вони будуть жити, чи будуть вони ефективними в майбутньому. Це Україна вже зараз робить. І це не можна відкидати. Це не можна нічим поміряти. Ні грошима, ні метрами, ні сантиметрами. Але це Україна робить. І це ми зараз рушійна сила для, ну, скажімо, перепрошивання тих структур, які дуже забюрократизовані, в тому числі ЄС. Наприклад, цей же ж нюанс про те, що чи варто все-таки ухвалювати рішення консенсусом, чи трошки іншу якусь формулу зробити. Це дуже важливо, і це завдяки українському питанню виникло. Тому ми повинні розуміти, що Україна в будь-якому випадку, як дуже велика європейська держава, вона буде істотно впливати на Євросоюз, в тому числі вона буде об'єднуватися в мікросоюзи всередині, так, то там умовно там Україна-Польща. Ну, уявіть собі, навіть по людях скласти, це дуже серйозний сам по собі аргумент. І це теж, ну, не всі, скажімо, позитивно сприймають і побоюються, наприклад, об'єднання тих пострадянських республік і країн там соцтабору в якісь мікросоюзи всередині. Да? Тому у нас дуже велике майбутнє. А який наш внесок буде в фінансовому сенсі, я зараз не готовий сказати, тому що я вважаю, що на певному етапі ми будемо більше грошей отримувати для того, щоб відновитися. А от коли відновимося, тоді ця квота буде, я думаю, нами виконана. Дякую, що допомагали розбиратися. Олег Лісний, політолог, долучався до нашого ефіру. Звісно, будемо спостерігати за цими процесами. Сподіваємося, так, і повертатися до цієї теми. Дякуємо вам. Рухаємося далі. От, до слова, наступна тема безпосередньо пов'язана із нашим європрагненням. Так, в тебе скільки з англійською було в школі, Катя? Якщо я тобі скажу, що коли я починала, була 5-бальна система, а закінчувала, була 12-бальна. Цього буде достатньо? Чи ти хочеш конкретні цифри? Ну, в тебе була п'ятірка? У мене була... У мене було 10. 10. Ну, тому ти, в принципі... Викладачка була дуже вимоглива. Це ти, означає, що ти в майбутньому можеш претендувати на державну посаду, до слова. А от чому саме? Давайте далі дізнаємось. Отже, англійська мова може отримати статус однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. 278 парламентарів підтримали в першому читанні президентський законопроект. Згідно з документом, держава фінансуватиме обов'язкове вивчення англійської мови. Законом також буде визначено і категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти англійською. От якраз, як я і сказав, йдеться про держслужбовців, військовослужбовців офіцерського складу за контрактом, поліцейських, прикордонників, прокурорів,
договорів податківців і митників. Серед іншого, англійська може використовуватись у діяльності Збройних сил України. З тексту проєкту закону прибрали норму щодо показу англомовних фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу з українськими субтитрами. Таким чином, український дубляж буде збережено. Про наслідки ось такого рішення поки що в першому читанні поговоримо з Халілом Дервішевим, співзасновником кримської проєктно-освітньої платформи Q-Hub. Вітаємо. Вітаю всіх, вітаю країна. Дуже радий бути. Навзаєм. Пане Халіло, ну, може, для початку давайте простою мовою. Так, от якщо в такій редакції залишиться законопроєкт, так, і ухвалять його в другому читанні, там підпише президент, він стане законом, що може змінитися загалом для українців в системі освіти? Так, ну, про державний сектор ми ще давайте окремо поговоримо. От просто давайте на загал. Що може змінитися? Щоб не думали, що всім потрібно буде терміново вивчити англійську від садочка до, ну, про топ-посадовців державних особливо. Ми не говоримо, вони зобов'язані знати іноземні мови, але щоб заспокоїти громадян і водночас надихнути. Я думаю, що нам треба брати приклад у наших європейських друзів, наприклад, у литовців, грузинів, які взагалі, ну, що стосовно кіномовлення, я думаю, що саме пункт про показ кіно англійською мовою без субтитрів, це вплине на практику показу іноземних фільмів в Україні. Впевнений, що показ англійськомовних фільмів може сприяти як і культурному обміну, так і загальній інтеграції до всесвітнього контексту саме очима молодих українців. І це дуже важливо. Думаю, що це потрібно країні, найбільше за все саме молоді. Впевнений, це ще і про додатковий розвиток кіноіндустрії в Україні саме показом фільмів англійською мовою. Насправді ж, якраз ця частина, вона була прибрана, ця норма щодо показу англомовних фільмів в кінотеатрах мовою оригіналу з українськими субтитрами. Вона дискусійна, до слова. Вона, така... Можливо, ми побачимо щось, якісь зміни найближчим часом, якісь пропозиції, які, можливо, її повернуть. Але, насправді, якщо брати ширше і використання англійської, і її ширше застосування в різних сферах життя українського суспільства, то на що цей закон впливатиме? На вашу думку. Цей закон взагалі сприятиме євроінтеграції України дуже в широкому загалі. І думаю, що коли там приїздиш до Грузії чи Литви, молодь там розмовляє виключно англійською та мовою, ну, своєї держави. Я думаю, що це дуже круто. І це потужний законопроект, який дуже допоможе Україні зараз. Тому що ми залежимо від культурної адвокації дуже сильно. В нас немає лобі на Ближньому Сході, але в нас повинно потужне бути лобі саме в серці Європи. Ми повинні бути в міжнародному контексті, мати інструменти європейського світу. Так, і кожен повинен володіти англійською мовою. Тут чим безумовно, більше ти, але мов знаєш, тим більше ти людина. Це 100%, але тут же ж просто в обов'язковому порядку її необхідно буде знати не лише державним службовцям, так, а отут ми беремо, ну, я маю на увазі, там, наприклад, чиновникам, там, да, нардепам, депутатам місцевих рад, а от ще поліцейським, прокурорам, податківцям, хто тут, офіцерський склад Збройних сил. От чому такий акцент робиться от саме на цьому і силовому, зокрема, секторі, на секторі сил оборони? Це якась перспектива спільних, ймовірно, в майбутньому навчанні з... І щонайменше конспірації від російськомовного ворога. Ну, ймовірно. І я взагалі думаю, що нам потрібно йти до того, як зробили, наприклад, ну, можна, такий є приклад, як Казахстан. В Казахстані вони вже давно не використовують років. Якщо я не помиляюсь, 5 років, вони вже не десь біля 5 років, вони вже взагалі не використовують кирилицю. І нам теж потрібно рухатись взагалі до європейського, скажімо так, стандарту. Я думаю, що українську мову треба переходити на латин. Ви пропонуєте переходити саме на латиницю, тобто з кирилиці на латиницю в використанні? Так.
На чому це позначиться? Щоб взагалі у нас не було нічого спільного з нашим ворогом. Угу. Давайте поговоримо ще про одну тему. Може, ви зможете краще, певно, нашим глядачам пояснити. Ми багато говоримо у наших ефірах про стратегію деокупації Кримського півострова і взагалі про візію, як нам реінтегрувати цю територію після звільнення і після того, як російські окупанти залишать український Крим. Загалом, наскільки, скажімо так, от ви бачите цю динаміку популяризації певної теми Криму зараз серед молоді? Адже, ну, скажімо так, як то кажуть, і чужому навчайся, і свого не цурайся, так? І можливо, окрім того, щоб вивчати англійську, варто зосередитися також на історичному певному контексті та об'єднанні українців всередині країни, наприклад, на темі реінтеграції окупованих територій. От ви, я думаю, на прикладі Криму зможете більше розказати, що зараз спостерігаєте. Так, вже ж. Я думаю, що залучити молодь до теми Криму буде набагато складніше, якщо не буде саме практичного залучення. Давайте всі визнаємо разом, що існує виклик комерційної непривабливості теми Криму для великих медіакомпаній. Проте ми маємо продовжувати висвітлювати ситуацію в Криму та забезпечувати доступ до надійної інформації безпеки всього ЄС. Для цього нам потрібна англійська мова. Порушення прав людини, брутальне нехтування міжнародним правом – це стоїть на кону в серці континенту. Європейський Союз, якого ми прагнемо, повинен усвідомлювати і приймати Україну зі всіма його проблемами. Зараз все це відбувається на нашій території. Однак який потенціал Криму – це питання. Людський, економічний, інтелектуальний, культурний, ресурсний, туристичний. Завдяки чому ми можемо моделювати півострів майбутнього? Це дуже важливо. Ці теми не менш важливі, що мають лунати в публічному просторі кожен день. Розповсюдження когнітивної деокупації по всій Україні може допомогти відновити інформаційний простір, запобігти дезінформації і вплинути на формування громадського суспільства. Це сприяє зміцненню національної єдності та забезпеченню стійкості в країні в умовах інформаційної війни та гібридної війни. Ще хотів би додати, що коли в 2015 році створювалась проєктно-освітня платформа QHub, я ніколи в житті не міг подумати, що мій друг, резидент культурного департаменту QHub, який я очолював, стане бранцем Кремля саме тільки за те, що він хоче знати мови, хоче мати доступ до демократичних цінностей. А розкажіть про це, будь ласка, розкажіть про цей випадок детальніше. Ми багато говоримо про там злочин окупантів на півострові, зокрема репресії щодо корінного населення. А можете розказати ось про цей випадок конкретніше? Азіз Ахтемов, будучи резидентом проєктно-освітньої платформи QHub, будучи активістом цієї платформи, став бранцем Кремля, його звинуватили та ще його брата та замголови голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла. Вони разом приходять по одній справі з підриву електромереж саме в Криму. Це сфальсифікована справа. Саме мій друг Азіз Ахтемов в Києві дуже багато зробив для того, щоб наша молодь мала право на навчання в українських вузах, тому що завжди скорочувались квотні місця саме для переселенців із ТОТ. Дуже багато він втілював проєктів освітніх, культурних, медійних. Був залучений завжди до кожної нашої акції, а зараз він знаходиться в Сибіру. Я думаю, що саме про це повинні казати всіма мовами світу, всі українці світу водночас. Пане Халіле, дуже болить. Безумовно, так, жахлива історія, і це найгірше в цьому те, що такі історії не поодинокі насправді. Пане Халіле, можна на загал, яка зараз ситуація на українському півострові Крим? Що кажуть люди, що вам передають ваші знайомі? Можливо, у вас лишилися там рідні, близькі. Що чинить окупант? Чи змінилися настрої останнім часом? Які відчуття? Ну, дивіться, для нас, кримських татар, Росія наступила набагато раніше, ніж, взагалі, скажімо так, для всієї країни. Росія для нас наступила ще в 90-х, я думаю, так.
працюють цілі інститути для того, щоб нас, як нації кримських татар, не було, тому що ми продовження України. Пан Залужний казав таку річ, що якщо в українську модель не буде вписано кримських татар, то, ну, як корінний народ, то це буде часткою того сценарію, який хоче реалізувати Росія. З цим дуже корисно для себе скористується саме Росія. Ми висвітлюємо цю тему серед молоді дуже активно через нові сенси, нові смисли, тому що сучасна репрезентація як і культури кримсько-татарської, її не зовсім багато, тому що не ураховано багато викликів, які постають саме зараз перед молодими кримцями з Криму. І в Криму, і тут. Молодь дуже очікує Крим, тому що вони хочуть, Україну, тому що вони хочуть бути частиною європейської екумени, я хочу, щоб Крим був вітриною новітньої України в культурному сенсі. Ми теж на це дуже сподіваємося, якось пане так. Халіло. Якщо говорити ще про діяльність вашої проєктно-освітньої платформи, от скажімо так, з останнього, ймовірно, якщо людині, наприклад, не кримському татарину, цікаво долучитися, дізнатися більше про культуру, чи може він звернутися, наприклад, які є програми, так, що нині пропонують, у нас буквально там хвилинка залишається. Зараз функціонує, я думаю, що потужним таким офіційним представником влади в Криму залишається представництво президента в Автономній Республіці Крим. Є проєктно-освітня платформа QHub, яка саме займається молоддю з 15-го року. Є меджліс кримсько-татарського народу. І є дуже багато... Я дуже багато, думаю, активістів, які правозахисників, які поєднані саме цією темою, і дуже давно, і ніхто не може попишатись саме комунікаційними гілками з Кримом, щоб потребителям цього контенту були саме молоді кримчани роком від 15 до 40 років. Цим можемо пишатися ми, QHub, тому що споживач нашого контенту медійного і взагалі контенту є саме кримський татарин в діапазоні від 15 до 35 років. Цю гілку не можна нам губити, і з Кримом постійно треба говорити, і це частина когнітивної деокупації. Вони повинні мати доступ к цінностям України і українства. Дякуємо, пане Халілу. Халіл Дровіша, співзасновник кримської проєктно-освітньої платформи QHub. Віримо, що Крим повернеться в лоно України. І насправді, буквально напередодні нашої розмови, Головне управління розвідки опублікувало нове відео. З берега там видно кримський міст, потім камера опускається. І просто на березі біля незаконно побудованої кримської переправи українські флаги з позначкою ГУР. Тож віримо, що за допомогою наших сил оборони Крим буде повернуто що в Україну. Незабаром українські прапори повернуться на півострів і замовлять там разом на рівні з кримсько-татарським, бо кольори навіть у них однакові. Дякуємо вам, друзі, за те, що були з нами. А з вами були ці 2 години Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довір. Дякую, бувайте.